Костя, ти зробив хуйню. Зато Костя класний в ліжку. Я знайшов українство в собі. Це все помилка. Ти помилка. Заведіть цих тварин у Верховну Раду. Ти. Як виїхав кіт Степан? Він же чоловік. Російське це тільки те, що вони насрали. Я в 30 років напилася і полізла перепливати. Візьми мене в підпільне, дивися, ну я просто дуже стараюсь. Я 30 разів слухав пісню Сікторга за 30 років. Так, що там по собаках? Хаски. Хаски це хуйово. Вітаю вас, шановні пані та панове, леді і джентльмени, хлопчики і дівчата і всі найелітарніші глядачі та поціновувачі підпільного стендапу. Ви на каналі Підпільний лайф. І на ваших екранах та в ваших навушниках підпільний подкаст. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Оуп. Перед тим як я представлю людей в цій студії, хочеться подякувати всім нашим патронам, найелітарнішим глядачам, котрі долучились до нашої патреон спільноти, також спонсорам цього Ютуб каналу. Дякуємо вам, ви прекрасні. Що, ж, зі мною, як завжди, в студії мій дружання сападкастер панницопотворно. А, І сьогодні до нас завітала неймовірна і неповторна Емма Антонюк. Як тобі цей спектр джинглив? Різних, котрі мають <шес> і <см�ш> у є. Ну, це в мене новий кожен раз. <см�ш> а свята <см�ш> завжди каже: -ру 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 -ру", як сигналізація. У мене немає музичного слуху, і я не можу фонетично відтворювати звуки і дуже заздрю людям, які можуть. І раз в тебе виходить там попадати в якусь тональність правильно, uh -huh. що це якось звучить, тобі треба вивчати мови, тому що ти зможеш акцент добре відтворювати. О, ну, я такий про це не думав, що треба вчити мови, що гарно, гарно. Ну, акценти на слух. Так, от, наприклад, я завжди дивувався, чого Вакарчука ніби слух класний як музиканта, але говорить він якось завжди з акцентом, якщо англійською. Чомусь hmm. мені було дивно. Я не слухала Вакарчука англійською, до речі, це цікаво. я, я, десь вступаю, я чув. Е Мені подобається як німецькою, говорить Кличко. А так, да, доколи ще, коли він був боксером, я чув. Ну, він часто в Німеччині виступав, я його там люблять. Це про прям... я думаю, що це краще, чим українському це іко... і Це так само просто да. це іконічно, просто іконічно. Ну не те, щоб я хочу потягнути прикол з кличка, це якось вже Ладно, але, але, хочеш. кажи. <плес> — але мені прям подобається вимкнути і спостерігати, тому що він дуже великий спектр емоцій транслює на своєму обличчі, коли губиться в звуках і словах, і в цей момент ти просто бачиш буквально, як там рухається щось <плес> в голові, бачиш це в погляді, і це як моновистава. Mm -hmm. Просто повноцінний культурний продукт, який ти можеш споживати. Фантастично. В нього ніби, ніби нема маски, в нього всі емоції зразу йдуть на міміку. А уявляєш, якщо він просто класний актор, і він навмисно так відіграє, щоб тримати увагу публіки. Навмисно прям так помиляється. Я вперше недавно його побачив вживу. Ну, Він високий, звичайно, був в хакі. Правда? Я думаю, що він як Антон Тимошенко. Вживу, так він фундаментально виглядає. І, значить, він був в хакі, значить зверху і штани. А от такі були в нього ж черевики, прям помаранчеві. О, оранжеві це помаранчеві, uh -huh, да? так? Да, дуже такі яскраво помаранчеві. Ми були на передпоказі фільму це Голда. Макасини були, чи що? Ні, ну черевики, але такі, прям помаранчеві, помаранчеві. І він вийшов на сцену, значить, перше в нього слово взяв і каже. Гарного вам часу. Ми зараз. Живемо в такий час, і в нього все навколо часу, і він якось так важко себе почувався, як на стендапі, і потім каже: ми відкрили сквер імені Голди і йому похлопали вперше за його промову, там десь за хвилин 5. І він це почув хлопчий такий. як дитина така, о, все нормально, заходить, і далі знову про цей час. Ми зараз живемо в такий час, гарного вам часу. Але це прекрасно, це свідчить про те, що він цікавиться філософією темпоральності і осмислює її і ділиться а своїми таке рефлексіями. Філософія ну, про коли час. він про час багато ага. говорить. Тобто це показує, що він розвивається і він забув слово перегляду. Він він хотів сказати гарно вам перегляду, а сказав «гарно вам ча часу. Боже про Кличко, Я тяну, як можу за вас серйозно. Ну я стараюся. Так, ну, шо, як, твій, як ты сьогодні ранок пройшов? Давай з якоїсь бытовухе. Ну, я не знаю, ранок це яка година, тому що я в п'яті ще не спала, я не могла заснути. Я не могла заснути, бо так хвилювалась від нашого те, Так, це правда. Серйозно? Я часто не можу заснути перед подкастами, це така фішка. І я в п'яті ранку зрозуміла, так, ти або зовсім не заснеш і всю ніч не будеш спати, доведеться вранці святові писати, що сорян я не прийду, а я знаю, як це складно, коли в тебе домовлена знімальна група, орендована техніка. Я ненавиджу, коли зі мною так роблять, і я думаю, що робити. І я ем, налила собі келих червоного вина. Думаю, якщо не засну, то хоча б. Е... Ну, а, Але Розросліше. заснула. Заснули. Це не пропаганда алкоголю. Алкоголь навпаки погіршує сон. Просто е, ну, напевно. Ні, він... Спочатку він покращує. Звісно, да, він потім покращує. погіршує. Ну, так я зустріла ранок в п'ять, коли заснула. Жесть. Жесть це на цвяхах стояти. Випити <кій> в п'ять ранку вина це не дуже жесть. Так, і а uh, як взагалі от? Звичайний Ordinary Morning, як вам моя вимова? Супер. Слухи йде. А, а давай повернемось назад на ту ру ру ру, -ру, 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 -ру. <laughs> Клас. Uh, ordinary morning of Emma Antonioк. Можна казати Of, да? так, так? Так, ви не знаєте. Так, так. Бонжур. Сі! Прошу. Як тобі ці нотки Крінжа, котрі вітають в повітря? Ти їх відчуваєш? Це я король сидить. Це моя улюблена пісня нотки Крінжа. Це так, це є, є пісня нотки Крінжа? Ну, тепер, тепер є. є. Ну, ага. я зараз прокидаюся найчастіше дуже рано, тому що е мій бойфренд встає в 6 в сьомій ранку, а я сова. Я, як ви розумієте, засинаю дуже пізно. І я. Е Ну, це його проважаю на роботу з одним відкритим оком і далі до обіду досипаю. І так відбуваються мої ранки, коли в мене два прокидання вже безпосередньо, коли я сама снідаю, і одне перше сповнене ніжності і любові, коли я знаю, що Боже, вже йди на роботу, я хочу лягти спати. А в тебе ж є собака? Так. А коли ти гуляєш? Коли У Мене потім? собака дрібної породи, і е, я її вигулюю щодня, але вона часто робить свої справи на пелюшці. Це так вона привчилась чи Та, вона так вона так привчилася, і я погано її виховую, і не маю перед нею авторитету, тому mm. ми її так і не привчили до такого вигулу. Але вона дрібонька сама по собі. Mm. І хоч ми з нею ну, щодня, звісно, гуляємо, але немає цієї штуки, що її зранку і ввечері вигулюю. Крім того, вона спить, коли я сплю, і прокидається, коли я прокидаюсь. Тобто вона мене ніколи не буде. Навпаки, вона мені присипляє. У нас Марла теж не буде. але ми вигулюємо десь 10-11. ну не те, що там терпить, вже так ми привчили, що ми присипаємося і йдемо гуляти. О там всі писяє. А скільки марлі? Ріки вісім чи рики 9 вже. уже. Як життя з собакою? Та нормально, супер. Я недавно ходив на подкаст про собак в центр адопції на ВДНГ. Круть. Там такий класний центр. Прям ну набагато краще, ніж гуртожиток, якому я жив. Собачки, там є спортивний зал для собачок, угу. там є бігова дорожка для собачок. Там а ще ахує. Від гостомельського притулку, там якась з'їжу, хоч. Не, не знаю від якого, віде. але називається там щось adoption center, там щось Пет,ла, там щось adoption Center. центр. Він на ВНГ, 11-й павільйон, 2-3 чи поверхи, там все гарненько, там навіть не воняє. Я собі уявляю такі центри, Дуже класно, особливо спортзал для собак. Там взагалі. Там, взагалі бомба. Круто. Всі гарні люди, гарні собачки Мають. Ну, от у мене подруга вагається заводити її собаку чи ні. Ти можеш назвати три причини, чому варто завести собаку, і три причини, чому не варто, щоб вона зважила? Ну, давайте зразу почнемо з не варто. Якщо людина не пройде ці три пункти, то не варто і називати ті, ага. що варто. Ну, я просто скажу з свого досвіду, що в перший день нам Марла обісрала всю хату, тому що в неї був понос і глисти. Друга причина, вона обергала всю машину, коли ми її везли, і ригала прямо глистами і срала глистами, тому що вона була зпритулка. Ми знаємо, взагалі. що ви дивитесь наш подкаст, коли їсте, тому смачного. Да. І третя причина, вона обіцяла всю. По суті, це одна було, причина. Можна вже було догадати. Ми хотіли її назвати кара як Божа кара, тому що ми зрозуміли, що в перший день це дуже важко, але це перших два дні, три, потім все нормально. Ну, ти, якщо ти це перетерпів, а це абсолютно нормально можна перетерпіти, то можна брати собачку. Якщо ви боїтеся кашок і ргачок, то, не знаю, чи варто тоді дітей заводити там чи собак, якщо прямо вже зовсім погано. А так я зараз не уявляю своє життя без марли, але я відчуваю, що. Моє, моє життя змінилося. Якась, я в перший час відчував, що моя свобода якась обмежена трохи, тому що я не можу йти сам, наприклад, я викликаю ліфт, я заходжу в ліфт, стою. А так мене завжди одна рука зайнята типу, повідком. Я не mm -hmm. можу прийти просто від точки А в точку Б до магазину, тому що вона мене то тяне, то попісяти, то понюхати з іншими собачками. В неї ще інколи коли починається тічка, то всі пацани до неї руться. Ну, коротше, ти. Ви вдвох, коротше, ти не сам уже вдвох. А як ви сексом займаєтесь? Це питання ще прив'язане до собаки? Щоб... Е, вона окремо е, в іншій ну, Ми а вона не кричить? Е, вона ну, спочатку вона плаче, типу куди ви пішли, а потім якось: ну, як, як ми вдома і залишаємо, чи просто там у нас де ми там? Ну, бо я, якщо залишаю свою собаку в іншій кімнаті, то вона влаштовує такий феєрверк звуковий. Оце у у Mm -hmm. Отак, ну це неможливо Які нічого святи. робити. -ру -ру -ру. Сіть, <рес> Ні, ну вона така більш-менш спокійна, але плаче трохи, але там сідає, чекає, і все. Потім відкриваємо кімнату, і вона така: у, -у, -у дуже рада. Ну коротше, нормально. Немає якогось там дискомфорту. Нам повезло з, з Марлою насправді, тому що я у Саші, у моєї дружини, колега є в нього коргі, і значить, дійшло вже до того, що він відправляє свою собаку в собачий, типу, будинок. За дуже багато грошей місяць на місяць на перевиховання, тому що були вже кінологи, зоопсихологи, будь-що, ну, гавки на людей, там щось кидається. Ну це темперамент собаки тут не вгадаєш. Тому я би вам радив вибрати, якщо з притулку собаку, то вибрати по поведінці і по тому, як вона до вас ставиться, а не по е цьому по зовнішньому вигляду, там, не знаю, я хочу хаски і щоб були очі різного кольору. Там. І все одно, яка вона. Ми вибрали примарлу, Марлу. Я підходив до вольєра, і там їх було 6 чи 7 собак, і я вибрав таку якусь середню, не лиховську собаку, і не та, що перша рється, угу. типу, забери мене, а Марла просто себе там. А, а, а лихавська собака тут... це що? Ну, це завжди вони в вольєрах, і коли їх багато, то якась в них типу, стайка завжди, ну, організація в них є. І вони завжди якась одна там сама альфа чи на собака, а якась там сидить в кутку, типу, там така сциклива, е, ну там, типу, їй може кусаючи б'ють. А є такі середні. От як Марла, Вона така: типу, я просто я тут, якщо що, я тут окей, можна зайти. Мені здається, мене. що я би зацьковану собачку забрала. Ну, я вибрав таку середненьку. Щоб... А, а якої вона породи? Немає ніякої породи. Ну, спочатку ми придумали миколаївський гамнаїд, тому що вона там нюхала какашки їла. І вона з Миколаєва. Ну, вона народилася в травні 22-го. Це там третій місяць вторгнення. І там вона з братом її забрали в притулок, і ми це її взяли. А брат був одноокий. І ми не хотіли брати собаку, першу собаку з одним оком. І потім оці, весь час, коли була собака, то я згадну, ну, коротше десь, там, може, припив трошки, знаєш, і такий блін, зараз поїду забрати одного око, брата Марлиша, бо сейчас <си> сім'ю. Ми так ще не доїхали. Ну, він уже великий, напевно. І навряд чи вони взнають один одного. Ну, десь ще є брат Марли, може ми колись його заберемо. Якщо Якщо не, є, не помиляюсь, зі школи у Джека Лондона була ця тема, коли е, біле ікло виріс і впізнав свою маму, а мама його не впізнала. Ну, Я не пам'ятаю, я читала в старших класах, але тоді я дуже здивувалася, бо я думала, що собаки не впізнають. Ну, я розумію, що собаки і не мають мисленнєвого процесу, як мало біле ікло, але е, в тварин ж дуже розповсюджений інцест, коли вони підростають, ну, вони так. не пам'ятають, хто кому мама. А от і... Його і боявся, на що буде брат з Марлою. Там Марл буде прахати з Марлою. Вона ще не стерилізована. Мені подобається, буде. що свят зовсім не може підтримати бесіду, бо в нього немає собаки. ні-ні-ні, Я просто це я якраз хотів сказати, да, що, по-перше, мене нема собаки, тому не знаю, що казати. А свят думає, моркву купив, <свят> купив, що <свят> там <свят> поговоріть про ригачки свої. Uh, Ні, Ема, я насправді хотів тобі сказати, що пам'ятаєш, ми коли з тобою інтерв'ю записували. Я казав, що от сьогодні бадьорий свят. Uh -huh. Ти така, от інтересно було б записати інтерв'ю з цим е небадьорим не святом. Так. От зараз перед тобою небадьорий свят. Бачи, я би ніколи не викупила, тому що ти е спокійний, розслаблений, uh -huh. усміхнений, але. Ми супер місити, вся хуйня, що там відбувається. Я борюсь над собою, щоб встать під час подкасту, зайти до кухню і сказати, єбач, що за фієста. А там просто корпоратив підпільного. Тут якраз СБУ недалеко. І, коротше, окрім того, що мене просто все, все роздражає довкола мене, то я ще таки просто борюсь з тим, щоб переконати себе, що все, чим ми зараз займаємося, що це не. Просто якийсь е згайний час. Такі, ми просто три людини сидимо і говоримо про собак. Uh -huh. і я такий свят. Щось тут не так. Може, воно все і так. Ну, просто ти думаєш, ну от прийшла Монтанюк, хіба ці теми, котрі нас дійсно бентежать, це от про собак. Ну але насправді треба почати, мою подругу, мою подругу це але... дуже бентежить. Крім того, після вторгнення, навіть не після вторгнення, а ще після пандемії, кількість адаптованих тварин дуже зросла. Але це не тільки позитивна новина, але й негативна, тому що, як сказав Сергій про цих хаски з різними очима, такі собаки, як хаски, як акіта іну, часто навіть коргі, це проблемні собаки зі специфічними характерами, і це круто їх мати, коли в тебе є або досвід поведінки з собаками, або коли ти готовий присвятити цьому. Дуже багато свого mm -hmm. часу, але часто люди думають: Боже, який мій мімій, і воно постійно mm -hmm. дивиться, наче всміхається, хочу таке додому, а потім ці собаки опиняються в кращому випадку назад, в притулку, в гіршому випадку на вулиці. Або люди просто ненавидять себе, ненавидять своє життя, але залишаються з цими собаками. І мені здається, що ну насправді дурних і непотрібних тем немає рівно доти, доки є, бодай одна людина, яка розпаюється, насолоджуючись цими темами. Е, тому я поспішу ні, заспокоїти. Я нічого не обіцінюю, так, да, так. Да. Е, це мій абсолютно суб'єктивний внутрішній стан, типу, то, що я вам сказав. Е, а в тебе буває абсолютно об'єктивний внутрішній стан? Ну... Давай трохи додамо а, динаміки. Мабуть, так. Да. Я думаю, так. Да. Ну, от коли бадьорий свят і йому все подобається такий, ну це от хороший об'єкт, типу, Що то, що то суб'єктивний. Просто той такий, цей мені стан подобається, а цей такий. ну Це мені дуже подобається, звісно. Г Глибоко. Це <реш> життя, ребята. Я чогось і... згадав про хаски, тому що я їх бачив в притулку, власне, з різними очима. І навряд чи це якісь там покинуті. І їх просто здають назад, і вони там тусуються. У мене насправді є там, я не знаю, добра третина короті, подкастів, які я записав. Я теж всередині подкасту сижу, і мені щось там все не подобається. Щось мені там не то, не так, не ті теми, не то там все. Але я такий розумію, що це чисто моє суб'єктивне бачення. Потім глядач дивиться, і такий, Боже, найкращий подкаст, що я бачу. <реш> А яким має бути подкаст, щоб ти слухав, і такий о, та несеться. Це круто. Давай опиши якісь е, кілька штук, які для тебе є показниками, що та це е контент. Ну, якась супер, має бути драматургія. От щоб, е, щоб е, з'явилася якась таку ми тему піднімаємо, що є чітко антагоніст, а є людина, яка іншу позицію е, займає. Ой -ой -ой -ой. І потім бажано, щоб вони так розкрились, а третя людина, вона така вагається, от вона думає. Цікаво, хто сюди? та людина, яка вагається і думає. Ну Це наш подкаст з Трембовецьким. Ти теж вагався і думав, а ми щось там спорили. А я недавно записала, до речі, інтерв'ю з Трембовецьким. Я кстати, я з ним спілкувався, він розказував, що там вже такого наговорив, що там ще три жовтих карточки треба дивитися. Це неправда. Але uh, я, я, він, я хочу щось розказати, але я не знаю, чи це можна розказати. Давай, <рес> вже ці всі... Да -да -да, давай, давай, зараз я про підіймає. Трамбовецького розкажу. Ми ж паралельно вийдемо, да, коли інтерв'ю з Трамбовецькими є? Інтерв'ю з Трамбовецьким вийде 1 березня. Це Це через це 2 Міжнародний uh -huh. день котів, бо він котик. Uh -huh. Uh -huh. А, то Наш подкаст раніше вийде, напевно, yeah, що на цих вихідних. Вийде. Тоді не треба палити нічого ніякого. Ні, ми просто. Мені здається, з великою любов'ю, уважністю і розумінням говорили на інтерв'ю, тому що я більше боялася, що буде срач, тому що коли ми перший раз взагалі зустрілися з Костю, ми на вечірці мали перший діалог, так що ми просто кричали одне на одного. Ви і... кричали «Привіт, Я тебе люблю! Чи як? Ну, mm -hmm. можеш так подумати. Ми, ми щось говорили про представлення жінок кінематографії і просто кричали одне на одне. І поруч були ем, Артем Албул, Нарімана Лів, Макс Щербина, і ми просто за цим спостерігали і угорали, як за якоюсь виставою. І я думаю, я не хочу таке інтерв'ю, я не хочу це перетворити на ем, ну, якісь дікуху. Я хочу прям поговорити-поговорити. І мені здається, що нам вдалося поговорити, поговорити, а потім за кадром ми щось почали говорити mm -hmm. і. І якраз дійшло до е, гарячої суперечки, але вона вже була в таксі. І там у нас був таксіст, ну такий класичний таксіст, як ми уявляємо, оце ця людина, яка точно знає, як побудувати державу і податкову систему, але він уже має роботу в таксі. Тому, типу, це роблять інші люди, які це не вміють робити. Я не хочу зараз ображати роботу таксистів серед моїх друзів, є класні шофери mm -hmm. і водії. Але просто ну, це такий е, е, архетиповий стереотипний таксист. Нам попався. В анекдота. І в цій суперечці, коли ми з Костю е, починається гаряча, напружена фаза розмови, таксіст впаюється і стає на бік кості. <реш> <реш> Я, <реш> <така>. <реш> Я б здивувався, якби він став на твоє місце. І, ну, і... да, ну Женщини нужны нам в кінематографі. <свист> а, а, ми, а ми говорили не про це, ми говорили на ідеологічні, націоналістичні скажімо, теми. і Не буду передавати, бо це вже якраз буде негарно. А таксист був у партії Європейська Солідарність і він такий ну, класичний порохобот, от, прям Є люди, які голосували за Порошенка адекватні. які… Я теж голосував за Порошенка? якщо що, Я тоді не голосував, на жаль. Тобі ще не було 18? <рес> Ні, я тоді ще був прописаний в Житомирі і не зміг поїхати з Києва. Ну, ми ж знаємо, що Житомир не існує, як, як ж би ти проголосував? <рес> Якщо ви Житомира, напишіть коментар, якийсь, що я. Їх не буде. Або будуть брехливі, <рес> ми всі не з Житомира. Ну, і словом, а оцей таксист був порохобот, що є угу. або Любов до Порошенка, або твар Помри. Ну, от такий угу. прям з партії Європейська Прихильник Солідарність. Але він якийсь порохобот ненаціоналістичного спрямування. Дивно. Ем, ну, Що, типу, ці зілібобіки перетворили країну на пезна і що треба уїжджати, але я з європейською солідарністю. Армія язик, віра. Так, Віра, надіжда Любов. І Це дуже смішно, тому що я ще розумію сперечатися з Костю. Але сперечатися з Костю з таксістом я вже не mm. можу. Я прям така сижу, у мене вже очі червоні, я вже бачу, як я на ходу вилітаю з машини. І Костя такий, типу, ч-ч-ч, спокійно. Серега, теж з костяном, якщо степляється в цю схватку, теж це на три години. Ні, Ну ми акуратненько. Ми не кричали особливо, але просто в нас був нормальний спір такий. Аргументований. Він свої аргументи давав, я свої. А про що? Про закон, який обмежує виїзд під час війни, Ох. про війну, мобілізацію і так далі. Так, що там по собаках? Хаски. Хаски це хуйово. Хаски Не, треба що, брати, якщо ви вмієте з е хаски. Е <рес> <рес> Значить, що потрібно сказати? Ти розкрила його повністю з цим, ситуацією зі Сракадупою. Це ж якась перша раз вона публічно так оголоситься. Корише. Мені здається, що я себе розкрила повністю, а не його. Да, Вскрила, я б сказала. Е, ну, розумієш, тут історія в тому, що я не розумію, як це розкривати, тому що для мене дуже зрозуміла і однозначна моя позиція. Uh -huh. І, а то, що я костю ніколи не переконаю, це точно, і тут історія в тому, що я намагалася не показати, що він думає конкретно в ситуації з щеглем, а намагалася показати, що це взагалі модель і мірило, з яким він підходить до інших ситуацій. І мені здається, що може я помиляюся, я не хочу за костю говорити, але мені здається, що тут він не так хотів цього мудака підтримати, як у нього є ця модель поведінки нонконформізму. Uh -huh. І він її просто застосовує до всіх випадків, ну це був випадок Щегелем. Не те, що він прям от, чесно на цьому впевнений і за це стоїть, і буде брати це собі на стяги. Він взяв собі на стяги нонконформізм іти проти думки більшості, uh -huh. але думка більшості це не завжди погано. І це у нього на стягах, а не те, що Щегель має рацію у нього на стягах. І тут дуже важливо це розуміти. Ну Ми дійшли в кінці подкасту, що кажу, То це якийсь дзен-буддізм. Він каже, так, да, я просвітлений. Uh -huh. Ну, він так думає. Ну, я думаю, що тут більше іронії, ніж буддизму. Давайте для всіх глядачів, щоб всі були в контексті на всякий випадок. ми Ой, так, Мені здається, що це ми просто зараз кажемо фас. <кій> я дуже боюся, щоб його не цькували, тому що він правда не е, шкідник. <кій> Я думаю, що це більше ну що я зараз буду давати якісь діагнози кості, мені теж можна діагнозів надавати. Мені просто йдеться про те, що це підліткова загострений біль проти того, як великі маси людей реагують на одну людину. Угу. Іноді це буває виправдано. Але тут часом костя з водою виливає немовля. Угу. І я дуже боюся, тому що м, ми то говоримо виважено, з любов'ю, розкладаючи, а деякі люди просто прийдуть в коментарі і напишуть Умрі твар. Угу. І я і раніше я казала, що це не моя відповідальність, що в інтернеті є йобнуці обнуці і так реагують. А тепер я думаю, така може це і моя відповідальність? У мене вже дуже багато питань і етичних дилем, коли ти когось деконструюєш чи критикуєш. Тому що, якщо ти приймаєш, що ти несеш відповідальність за неадекватів, які це дивляться. То вони потім перетворюють життя тих людей, про яких ти говориш на повне пекло. І я, типу, тепер так сильно боюся. Взагалі, я не розумію більше, як діяти в публічному просторі. У мене зараз криза, ем, криза взаємодії з блогінгом дуже сильно. Оце я теж я абсолютно не знаю, як з цією ситуацією. Е, тому що от сходив Костян до Сракадупи в гості, Костя старалася. Е, ну в тебе ж це в інтерв'ю теж все це піднімається. Ці так, теми, точно. І я теж, я такий, я не хочу, е, значить, якось публічно, чи відмовив, е, коротше, якось висвітлювати це питання, щоб на Костяна просто всі зразу не накинулись просто за счет того, що він вже це зробив. Але в мене, типа, проблема. От в мене Костян сходив на цю штуку, і частині коміків це дуже не подобається. Ми це з ним е, проговорили. Так. І. Ну і ми, типа, питалися якось це розрулити. і. Було б таке рішення, що от ми зараз костюм проводимо виховану бесіду, об'ясняємо, що це дуже нехорошо, даємо йому жовту карточку. Таку мову це я як в How I Met Your Mother – Intervention. Він такий приходиться, ага. там ви всі сидите з плакатами, інтервеншн і такі Костя, ти зробив хуйню. Е, ну і ми зняли його там е, з декількох зйомок, тому що коміки сказали, Ми з ним не хочемо здіматися, ми ваше право повністю ага. враховуємо. Ну, але, але на... ж він не підпорядковується під пільму становиться. Ну так, да, да, це не... типа добрий сусід, типу, це не прям там якийсь резидент-резидент. Але фішка в тому, що мені іноді там в Твіттері якісь е, дуже активні люди такі. Свят, що ти думаєш по поводу цього, що Костян сходив на Сракаду? Ну, це погано, на що ти думаєш. Ну так, да, це зрозуміло, що це погано. І це всі е, е, і так самі розуміють. М -м, але просто я такий, я цю ситуацію навіть ніяк відповідати нічого не буду, тому що не хочу висвітлювати цю проблему і. Це ви думаєте, я не дуже правильно зробив. Типа і Sloedi, тому тему спитав про Трамбовецького в подкасті. Не хочеш, я знаю, що вже буде інтерв'ю, де буде ця тема вже підніматися. Тобто це вже публічно висвітлиться. Це вже інтрига до інтерв'ю. Ему та давайте ми пообговорювали Костю. Давайте ще попліткуємо. Ну так, щоб вже піти по зато. Костя хороший воротар. Ми граємо з ним футбол. Це не плітки. Я би сказав, зато Костя класний в ліжку. Оце плітки, а воротар ну, ми знаємо всі ці історії про всі поламані пальці. Свят не скаже, що це є динамічний, класний подкаст, і зараз знову будемо Ні, Давайте просто мені хочеться для себе вияснити: чи ми маємо таких як костя, кенселити? Я вважаю, що ні. Ну, да, людина інакомисляща серед нас. О, да? Чи ні? Мені здається, що це радше позитивно ну, типу людина, яка мислить інакше, це окей. Угу. Питання в тому, що е, людина робить хуйню, це не окей. Але щодо кенселити, кенселінг це що? Це скасувати людину з публічного простору, тому що всім іншим е, абсолютно не неприйнятно з нею взаємодіяти. Кенселити треба ворогів. Угу. І для нас, як для суспільства, мені здається, дуже важливо. Випрацювати це внутрішнє відчуття, свій чужий свій не означає ідеальний, свій може е, ухвалювати неправильні рішення, давати маху зі своїм можна не погоджуватися, але якщо ти вже прям в упор не відрізняєш його від ворога, це не окей. Тому що чи для мене костя дорівнює лобода? Ну, ні. Ну, тобто, Лобода має бути канцельована. Костя я не погоджуюсь. Ця історія зі Сракодупою на голову не налазить. Але в моєму відчутті свій чужий Костя це свій, який місцями дає йобу. Ну знаєш, там я не знаю, що ми тепер е, будемо. Просто якщо ми за неправильні вчинки почнемо кенселити реально своїх, з ким ми потім залишимося? Ну, да. І в якийсь момент ми скенселимо і себе, тому що ти не даєш маху, якщо ти зовсім нічого не робиш. Е, е, і деякі люди, які прям до своїх підходять з лінійкою як до ворогів. Я би їм реально бажала до свого власного життя підійти з такою самою лінійкою, і вони охуїють, тому що це страшно. Тому що якщо вони хоч чима житті займаються, швидше за все вони давали маху. Через роки вони розуміли, що вони ухвалювали неправильні вибори і так далі. Тому я не за те, що ну, все, якщо ти свій, якщо ти ну неявна рушня, то ми тебе приймаємо, роби будь-яку хуйню. Ні, це треба деконструювати, це треба проговорювати, але так само треба вчитися як суспільству, як користувачам соцмереж. Підбирати правильний інструментарій для того, щоб це пропрацьовувати, а не одразу просто розкидатися всіма талановитими яскравими людьми, тому що вони ну, не такі, як мали би бути. Бо ну як колись, коли Андрухович сів на панелі з руским, що неприпустимо, але канцелювати Андруховича, а скільки у нас таких Андруховичів щоб ними розкидатися, проговорити чому сідати з рускими не окей. 에, мати якісь дискусії про це обов'язково на одну панель зросту, Ой, Та це сказати? було дуже давно. Це було mm -hmm. роки два, тому напевно. Ну і для мене тоді не було відповіді з одного боку. Це не можна толерувати. Це е, і боссайдизм, це і, ну тобто мікрофон всі десятиліття. Був у русських. прийшов час, коли е, треба визначити, ти хороший чи ти русський, не промовляти з, з трибуни, не лізти в одній панелі з українцями ну, словом. Про це вже сказано, пересказано. І це не окей, що Андрухович це робить з іншого боку. Ну, я не маю в арсеналі української літератури так багато Андруховича, щоб сказати, оцей нам уже не потрібен. І це етична дилема, як ми з цим працюємо, як ми це проговорюємо, які висновки ми робимо. І чи є у мене відповідь? що Я зараз кажу, от треба так. Очевидно, цієї відповіді немає, але я точно знаю, що Костя не ворог. Більше того, місцями, коли мені потрібна якась підтримка, коли я бачу якусь діч в коментарях, я скрінюю, відправляю кості вночі, і костя там щось пише. І ну, тобто, ми, хоча більше схожі на публічних опонентів, але, ну тобто, це класна людина, це. З якою деякі подкасти є просто такі внутрішні діалоги, ведуть, типу, блядь, да що ж ти несеш? Але тим не менше, я не живу у світі котиків, зайчиків та білочок. Я живу у світі реальних людей, специфічних людей, різних людей. І в цьому світі треба відрізняти своїх від ворогів. Сказали, я в десятей, але я просто не знаю, що до цього додати. Блін, дуже гарно сказано. Я просто теж думаю, що Костя, в першу чергу, хороша людина. То, що в нього можуть бути якісь думки, котрі нам не, комусь не подобаються. Ми вже обговорили Костя. І просто е е в голові в мене цей е секундомір, скільки часу ми присвячуємо. <реш> просто <реш> Мене таке враження, що на який контент я не приходжу, ми всі говоримо про Костя. <реш> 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 ну, я не знаю, такий якийсь вайб. Я завжди згадую свою історію, коли Юрій Бардаш українізувався і робив Велбоя, mm -hmm. і ходив до Гордона, казав, що я знайшов українство в собі, Там і mm -hmm. тепер я. Мені здається, фраза Я знайшов українство в собі» уже має якусь проблемку. Щось цією фразою ну, да. не так. Але він старався, починав говорити українською, робив Велбоя, вишні, там які, компоти, не знаю, не пам'ятаю ці пісні. Mm -hmm. Всі, і я був Прихильником такої думки, що давайте не кенселити Юру Бардаша. Він все-таки іде в нашу сторону, давайте перетягувати цю людину до себе краще, ніж там його відштовхувати. І потім він такий: ну, поїхав я, значить, за грошима ФСБ в Росію. Uh -huh. такий, бля. І от це як? Тіпо, я правильно поступав? Думаю, чи, чи треба було бути на. Іншої думки про нього, чи, чи треба було принципово якось максимально бути відкритим до таких людей, але вони потім все одно якби е, зраджують свої бачення про нього. Ну, ніби якщо так можна сказати, не знаю. Я просто думаю, що є речі, які ми можемо контролювати, а є речі, над якими ми зовсім не маємо контролю. Ми можемо контролювати власну реакцію і поведінку. Тут ми зараз оцінюємо, що ми відчуваємо, скільки шкоди може принести або принесла людина, і як ми на це реагуємо згідно зі своїм якимось моральним орієнтиром, опираючись на свої цінності. І ми це можемо контролювати. То ти контролював цей момент, коли людина каже, я українізуюся. Ти контролюєш, даєш ти їй шанс чи ні. Але ти не можеш контролювати, чи дасть йобу людина чи ні, чи поїде людина в Росію чи ні. Ну це вже за межами твого контролю, тому в принципі, ну зараз ти розумієш, що ні, толерувати Бардаша не окей. Тут ж немає такого, що як поліція моралі. Ти ухвалив тоді неправильне рішення і все. Значить, коли. Або як ну, ніколи, якщо Костя поїде в Росію в ФСБ, тоді ми з ним вже точно не дружимо. Та не поїде він, Я шартую. Але з іншого боку, Бардаш, виходить, прямо пиздів, що я знайшов українство в собі і всяке таке. А Потім взяв і збрехав. Як а кажу, Костя якщо... такий, ну я так думаю, справді. Якщо вибачте. ця фраза роз... звучить російською, він не там шукав і не те знайшов. Оце ну. уже якийсь uh -huh. дзвіночок, що щось відбувається не так. Ну, я думаю, що ми десь на коментарів 300 вже наговорили. Прекрасно, так. А, а давайте ще на кілька твітів наговоримо. Таких прям ух. Я видалила е, твітер з телефону, тому я можу собі дозволити. Взагалі не заходиш про твітер. В мене немає навіть додатку. Не? Ну, через браузер, ясно. хтось заходить в твітер через браузер. багато сиділа чи прям токсично була атмосфера а, в Твітері. Я посиділа в твітері. І я зрозуміла, що це я зрозуміла якраз тоді, коли я кілька вечорів провела в Твіттері. Я зрозуміла, що я хочу купити хату в Полтавській області, uh -huh. щоб не було інтернету, переїхати жити туди і більше не взаємодіяти з зовнішнім світом. Абсолютно просто і це було були мої відчуття. Це травматично, це тяжко. Ти реально розумієш, що ти найгірша людина в світі. Що можливо, треба повернути смертну кару бодай на один день, щоби з тобою розібратися. І що все, що ти робиш, це ну просто це все помилка. Ти помилка. Ось до чого призводить сидіння в Твіттері, Я не можу це прожити. Тому То що... це тобі в Твіттері ж писали погане чи? Що? Так, ну я, наприклад, там в мене був час до того, як я створила проєкт Різниця є, де люди приходять на публічні бесіди, купуючи замість фітного квитка дві книжки або купують ці дві нові українські книжки онлайн і отримують посилання на цю бесіду. І ми так минулого року укомплектували 10 бібліотек цього року. плануємо щонайменше 20 укомплектувати. Надіюсь, що більше. До того я робила це за власні гроші. Тобто мені писали бібліотеки і ці гроші, які я заробляла на рекламі, на монетизації і на бамі кофі, Патреоні, я платила за квартиру і мала трохи на життя. Всі решта, абсолютно, грошей. Я забезпечувала книжками бібліотеки. Я це почала робити після того, як. Дивилася матеріали, як в Маріуполі спалювали українські книжки, як дитячі книжки росіяни називали екстремістськими і знищували. На цьому я дуже багато. Я поняти за що тебе там кенселя? Зараз буде щось зараз. Зараз розкажу там. Поки все на каналі Обличчя Незалежності зробила класний сюжет, що росіяни роблять з українськими книжками на окупованих територіях, тому що це насправді важливо. Росіяни дивився це росіяни. Вміють в пропаганду, вони знають, що це важливо. Доступ української дитини до української книжки нато під час війни це супер важливо. Ну і я, значить, сама своїми силами тоді. Його комплектовала, просто я не стягнула, бо запитів так багато, що я просто стільки не заробляю, щоб це робити. Тому це роблять люди по дві книжки купити. Це ну ціна там кількох кав е на золотих воротах. Це, напевно, ціна трьох кав. Це можна, це посильно купити дві книжки раз на місяць. Тому е я прям думаю, що це класний проєкт. А ми повністю забезпечуємо сільські бібліотеки, отримують сотні, буквально сотні книжок від 500 до 1000 в рамках одного проєкту. Тобто, ми робимо просто неможливе. Це дуже круто. Ну, і я заходжу в Твіттер. Ну і читаю твіт. Ема Антонюк тільки войовується, вона для популяризації читання в країні не зробила нічого. А потім кепслоком. Абсолютно нічого. А я в цей момент просто сижу, а в мене на Боднобанку мінус. Ну, я зайшла Але. в кредитний ліміт, е, тому що я відправляла тоді на Київщину, в Макарів, здається, книжки. І я це читаю, і мені не треба, я про більшість цих бібліотек навіть публічно ніде не розказувала. Е, і я коли це читаю, я думаю, і, і в коментарях несеться, що да, типа виюбується, так вона і не читає вообще ці книжки, і вона ж просто опиздить про це. Ну я починаю плакати, тому що е, я думаю, а ну нахера взагалі. Ну, це боляче, це неприємно. І це, ну, це ж про тебе. Інші люди говорять про тебе, які грамотно пишуть, які знають українську, які користуються соцмережами, які просто в цей момент сидять і обговорюють тебе, а ти просто кладеш все, що ти маєш на цю тему, і ти думаєш, ти йдіть нахуй. Я, типу, не знаю. Я розумію, що це якось дуже по-дитячому так реагувати, але коли я читаю ось ці, ці твіти, я розйобуюсь дуже сильно. І я хочу їм всім писати, відписувати і казати, типу. Гаразд, давай помірюємося, скільки бібліотек в прифронтових селах укомплектував ти. Ну навчи мене це робити краще, щоб ти не сказав, що я нічого не роблю для цієї теми. Тому що я для ну популяризації читання ще на вікнах на СТБ, коли пробивала рубрику в новинах. <тас> це ж дуже принизливо, тому що це ніхто не буде дивитися звідти. Мені там монтаж ставили на четверту ранку. А, або там не давали техніку, камери на зйомки, тому що це ніхто не буде дивитися. Нафіга ти знімаєш те, що ніхто не буде дивитися. А я казала: так, якщо ми зробимо це модно, якщо ми зробимо це, я не знаю, місцями хайпово, місцями яскраво, ми пропишемо ідею читання як варіацію проведення дозвілля для глядачів, які просто дивляться. О, там Оля Полякова читає, окей. І книжка це емоційна покупка як кава. Потім людина проходить повз книгарню і може через деякий час, подумає, ну гляну, що там. Мені здається, що це так працює. Це прописати книжку просто в свідомості людей. Я цим займалася. Мене там, я була як в школі фізрук чи Трудовік. Там казали, це ніхто не буде дивитися, і оцей персонал, типу, там, головний, головна режисерка, або людина, яка розподіляє на режмонт, або там хтось з діджиталу, Вони казали, типу, ну знову ти прешся з цими книжками, які ніхто не подивиться. І потім, коли сюжети, де люди рекомендують книжки, де в списку а, згаданих книжок а, в бесіді є книжки, і потім видавці мені кажуть: а, ну, взагалі-то у нас вже з накладу нічого не лишилося, тому що люди розкупили. І я думаю, так це ніхто не буде дивитися, насправді це піздеш, це будуть дивитися. Це працює, популяризація читання працює. І потім ти заходиш в Твіттер, і ти розумієш, що ти ніхто, ти просто а, кончена людина, яка ну... Я розумію, що це м, як зал дає всі, всілякі люди, якийсь п'яний бомж і ще хтось, uh -huh. і всі їхні голоси це твіти. Тобто, ну гаразд, мене не, не, не люблять не тільки неадекватні люди. Просто ось ці формулювання мене ранять. Боже, цей монолог триває півгодини! Е, е, так а як це <с? тебе ранить, якщо ну, ти певна, що ти щось робиш для е, популяризації читання? Ну, давай тоді задамо пряме питання: а на що ти зробиш? Тому що мені важливо жити у тому світі, в якому мені буде комфортніше. Мені буде комфортніше у в Україні, де діти мають доступ до української книжки. Тому що ці діти потім будуть вибирати мені владу, і ця влада не буде бойко. Я розумію, що це дуже спрощено, але коли мені в Краматорську, після того, як я в один хаб відправила книжки, писали, що діти почали реферати писати українську, тому що в них яскраві книжки про музикантів, про риб, про планети. І вони просто з цих глянців, це ж нові завжди книжки. Це яскраві книжки. Зараз українські видавці роблять дива. Це не якийсь Максим Рильський, який розпадається в тебе в руках, тому що це ще радянська хрестомація. І вони просто там переписували, перемальовували ці малюнки, їм цікаво взаємодії з яскравим блискучим продуктом. І питали, чому в школі почали реферати писати. Українською. І я думаю, ні, це працює. І мені прям важливо, бо це боротьба за серця. Я хочу жити в українській Україні, і це е, одна з площин, яка важлива. Це тільки егоїстична штука, я не рятую світ, я рятую себе. Ну просто я ранюся. Ну, от і а відповідь. ти що, не ранишся? От ну, коли ти читаєш про себе, хуйню, що не ранишся? Всі ми ранимо. У нас такі кричі. Напишіть, будь ласка, в коментарях хуйню про нецепотворне, щоб ми подивилися, чи він раниться. Це ж класика, що ти читаєш все дуже добре, там 100 коментарів, потім один що це в нього заїбало таке. Ну і такий, блін, що це в мене реально з'їбало? А це ще й Саша написала? Ну, якби Саша, то норм. Але все одно, якась маленька, от така, знаєш, чуть-чуть якась подковирочка, ти все одно це сприймаєш. Ну, напевно, це з досвідом якось має пройти. Або не проходить, або не проходить, або притупляється. А це як Ігор Шатайло казав, що знаєте, що кожен поганий коментар мене дуже ранить. І якщо ви напишете, це мені буде просто пізда. Якщо ви напишете дуже поганий коментар, і всім пишуть хороші коментарі після цього. Ну, це як казав Черков, що мене від самогубства віддаляє три хейтерських коментарі. Mm -hmm. Я думаю, людина така збирається писати, я така та ну. Він якби наганяє ціну цьому негативному коментарю, типу, Якщо ти це напишеш, це дуже велика відповідальність за цей негативний коментар. Якщо ти готовий, то це так і є. Розумієш, якщо на вулиці я зустріну людину, вона ніколи не підійде і скаже: Ха, до речі, ти для популяризації читання не зробила нічого, абсолютно нічого, і не кричить це на вулицю. Ну, вона так не зробить, тому що я думати, що якесь неадекватне, що вона відповідає за себе, що вона є майданчик, де вона скаже, що завгодно. Ну, це така якби, ціна нудімності, якби або не ціна, а привілегія анонімності. Да. Це ми якраз з Кості про це і говорили теж довго. А я дивилася подкаст. От В цьому моменті я згадала. Серега так хорошо співав е, Червону руту на цьому подкасті, що Ютуб е, видав прям. А, авторське зняв право. Отсюда, монетизацію за те, що типу, використали пісню. Ні, потім, типа, і вернули. Ми uh -huh. все одно сам факт, що так гарно заспівав, що спрацювало. Попав це... в тональність. І да -да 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 -да. треба в музику йти. Ну, я думаю про це. Якось, може, закінчу зі стендапом, вже нарешті uh -huh. тим ти, ти піду. Я знаєш, що згадала, бо я думаю, що ми так по драмі пройшлися, треба трохи і повеселити людей. Алло, комедії? Ми з Сашою Гонтер побачилися у Львові, і вона розказувала, а вона там мала публічну дискусію, щось там про гумор на букфорумі у Львові, і каже: Сергій приходив у магазин, а йому продавчиня каже: А де ваша красуня? А Сергій каже: Ну, поїхала у Львів, у неї там панельна дискусія, вона виступає, а продавчиня дивиться з нерозумінням про Марлу питала. я Як у Львів поїхала, як виступає? Це магазин Лоток. Біля дому. Блін, я вчора сходив на день народження. Антона Тимошенко, кстати. З ювілеєм, Антони. Вибачте, що вас не запросили, а я згадав цю тему. Я, чесно, роз'їбався з того, наскільки як сучасна молодь зараз розважається. Що молодь, Антон? Ну да, так, тому що Антону виконує 30 років, мені вже от, 35 буде в цьому році. Ну, Старий вже. все. — І коли я зустрічав свої 30 років, то я 30 разів слухав пісню «Сектор за 30 років. <рес> <рес> Десь починаючи з 15-го разу, гостям це вже не так сильно подобалося. Це 2019 рік. Все. <рес> ну, да, да. <рес> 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 це як казав Андрій Бондар, наш народ тяжко працює, але й тяжко відпочиває. Да, це точно. Понятно, що зараз вже таких традицій нема. Але яка зараз ревага... можна сковку послухати, той самий, сектор газу. <свят>, Свят, я тобі скажу, що і тоді таких традицій не було. Ну... Уже в 83-му ця традиція. Так, да, скоріш за все. Але я такий любитель ретро, тому я свої 30 років отак от відмічав. Я ще не, щоб не чула, щоб слово гамно підмінили словом ретро так елегантно. Хорош. Може, ми але... зараз виріжемо, але якщо сильно покрутити вниз в Інстаграм, то там є пост, де ти співаєш «Рюмка водки на столі. досі. з жипецьким. Слава Богу, такого нема. Реально? Та в тебе в Інстаграмі. У мене в інстаграмі ти бачив, як з шипецьким співаю «Рюмка водки на столі. В костюмах ви стоїте щось там, який випускний, може, не знаю. Ну, це прям якийсь один із перших постів в Інстаграмі. — Якісь дівчата в трусах тверд танцюють Ні, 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 такого не було. Це наклон. Пишіть в коментарях, ребятки, якщо знайшли таке. Пішіть і... на кого замінити співведучого подкасту? Ну, можна це вирізати просто? Що виділяється? Хватає насправді. Як під мене почнуть копати, дуже швидко все подоходить. Ну, я це не скриваю, я розказував це і в розгонах, як я, типу, на жаль, їздив в Москву, коротше, там після 14 року, десь 16-м чи чеком. Ну і що, як тобі Москва? Ну, так собі хуйово, чесно кажучи. Було б дивно, якби ти сказав, Боже, так красиво. Прям найкращи досвід у житті!» Такий город. Це відчуття, що в тебе снайпер цілиться з моменту, як ти пересікаєш кордон. Він присутній насправді. А ще, блять, я недавно згадав: оце. Як був скандал з кварталом, я ще згадав, блядь, що я ще й, виходить, в Крим їздив. Коли? У 2015 році. А <ривач> чого це ти це не згадав, там, не знаю, на подкасті з Мараєвом з Тимошенко. Чого це, типу, на моїй зміні? <ривач> Вибач, але, ну так от. Ну реально, блядь, така хуйня була, що я вчився до цього на. Делбойобик? <ривач> <ривач> я вчився в Карпенка Карова на режисера телебачення. Прийшла дівчинка, каже. І я от знімаю цю значить, роботу документальну. Мене звати і... Аліна. <с> Ні, і ми, значить, знімаємо документальну роботу, як ми ліземо в ці в гори, коротше, точніше, в пещери, в вертикальні пещери. А пещери, де в Криму? Ну, поїхали. Це на зйомки ви їздили, так? Ну так. Да. І я взагалі там. І, і це якраз було тільки-тільки. Е після анексії, короче, і я навіть там ніде не пересікався. Нельзя, рублі навіть в руках не тримав. Короче, знаєш, то есть, ти просто Як це тоді відбувалося, і був типу, кордон, ти показував український паспорт? і тебе Ну так, засвучали... да, ти на потязі якось проїжджаєш, короче, і тебе там зустрічаються прикордонники, на потязі заходять з собачками, все понюхали, mm -hmm. і ти поїхав далі. Ема, що ти думаєш? От як своїй аудиторії преподносить такі е камінаути? Ну, Краще ти б ти каміна приподніс, а? якщо чесно. що? Та, Це була невдала спроба прожартувати. Ну, дивися, це звісно погано. Якби ти після цього не став людиною, яка подарувала мені, а коли я кажу мені, я маю на увазі там, не знаю, колективну україномовну українку, яка подарувала весь спектр. Потужного, найрізноманітнішого, і феміністичного, і абсурдистського, і ціннісного, якого хочеш і політичного стендапу українською мовою вперше в Україні, то я б подумала дурачок. А так, дурачок, ну спасіба. Дякую. І Не дякую так, спасіба. Ну, тобто, класно, що в цьому є еволюція. Що ти став людиною прямоходячою, уже з дерев'яних палок перейшов на якісь кам'яні інструменти. Тобто, ми бачимо, що ти розвиваєшся, і еволюція це кльово. Тому е, ти, як людина, якій я вдячна за те, що я маю весь спектр стендапу, а я величезна фанатка стендапу. Е, це потужно, що ти он, бачиш, ось, ну, змінюєшся, ми бачимо твої зміни ну, все, і ми не можемо. Це інших свято вже до кінця, вже більше нічого, сподіваюся, не буде. Задумався. Ну, Тих малолітніх дітей ми не рахуємо. Це жарт. Це мені і постійно закидує, про те, що я їздив. Пішли нормально так. А я головне кажу, у нас так було багато драми. Давай щось по-веселому. Така марла, думаю, зараз відмарли, ми перейдемо до баба в тимку без патрулу. Типу, якось ми типу, перейдемо. Ми почали з какаши кригачик, так і закінчимо. Харток! Харток! Що таке харток? Я, я, я не знаю, що таке Харток. Я, таке я не знаю, що таке харток. Я е, колись пробувала е, пізнати, ну. Но... Mm -hmm. Блін, я сподіваюся, що це в нас харток. <laughs> Нікому не подобається тема, яка треба підіймати. <laughs> ну, якийсь дружній харток. Це якби хтось став, в тебе ж був харток, це його був, боб... Чи як це ж його боболи. Це живоболов. Воно так? не зупиняється. Цей неймдропінг не зупиняється. <laughs> це, ж, це був харток, напевно, якщо людина встає і йде. Наче це ж, як, щось, як ніби як харток, щось, щось було важке для нього. Не вивіз чесно, я ніколи не чекала, що хтось не вивезе питання, чи ви сексист. Ну, типу, я не знаю. Тому що там ну, він потім... вже подумав, що він сексот все-таки. Потім казали, <рес> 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 Потім казали, що от, завалила діда термінологію. <рес> завалила <рес> діда. <рес> я собі думаю, ну, по-перше, це якась реальна. От це не реальна неповага до віку. Тому що я не думаю, що якщо я буду в певному віці, я стану просто тупою. Вік не означає, що людина тупа і прям взагалі не здатна усвідомлювати дійсність. Та є люди в віці, які не відбивають дійсність. Але це не означає, що ми маємо клеймити всіх людей старших п'яти. Сяти, як свят, що вони вже прям втрачені для суспільства. Ні, бачите, людина розвивається далі. Ем, ну тому е, я не думаю, що це був хард. Тому що питання ви сексист це не хардове питання. Хардові питання були далі. Просто е, я неправильно побудувала бесіду. Треба було, щоб він пішов на питання про партію регіонів, і тоді мене yeah. не хуїсосили. Тому що українців ображати не можна. Українок можна. Просто треба було поміняти питання місцями, і все би склалося інакше. Блин, угу. цікаво. Пес патрон. Uh. Я. Да, бесі, я думаю, бо... зразу підпис патрони в Твіттері. ну, Вчора дивився розслідування Бігуса, і там був Ігор Ігор 2 І побачив відос, як маленький цуценята один сідає в кошачий лоток і хоче какати, але в нього не дуже це вийшло, він стоїть, прямо на ногах стоїть, і просто в нього лізе какашка. І друга і брательник такий самий підбігає, прямо кусає за цю какашку, яка вилазить. Я підписав Ігор і Ігор 2». Ну, Той, що не зняв номера після Бігуса, знаєш, це Ігор 2 під <реш> За <Чайзом>, Ігором один, Короче, два таких обісрень. Яка тонка метафора. Да. А ти займаєшся стендапом? Ну, хіба що в твіттері. Ага. Цим стендапом. Це не ти, до речі, писав той твіт. Я про що? Капслоком там, де що мало е, вклад в е, поляризацію читання? Це я, Це оцей, так? Да? Гліб 96, да, це я. Гліб <реш> 96. <реш> Пес патрон. Я, я, треба придумати нового персонажа. Пес патрон вже вже скільки Два роки йому майже хватить. Я придумав: кіт кулемет або щось таке. знаєш ну, треба дивися, щось інше В Україні є цілий паноптикум а, відомих тварин. Uh -huh. Кіт Степан. Пес да. патрон, кіт Левчик у Львівській міській раді, кіт сирський, бабак. Тимко сирський, Я ну, не знаю, чи да, в інших варіант. країнах є просто ціла. Можна зробити партію з них і завести їх у Верховну Раду. В Акрачу ваша третя ходка, не кажете, ви заведіть цих тварин у Верховну Раду. Коли почнеться якийсь політичний процес, я впевнений, що люди прям ну будуть голосувати за таку партію собак, не давайся ідеї. Їм. Там є коти, там є один бабак. У нас був Дарт Вейдер, уже ще буде на собача партія, котяча Не Ну, це цікаво, що у нас так багато цих тварин, які антропоморфізовані, uh -huh. які наділені своїми. Ми точно відрізнимо архетип кота Степана від архетипа кота сирського. Скоріше за все. Ну, Степана щось я вже не бачив до ночі. Він, він ну, десь відчували? виїжджав по щось таке. Виїжджав? Він, виїжджав Може, він зараз... десь басейни в Туреччині зараз як, чистить? Як Ви, Як виїхав кіт Степан? <laughs> він же чоловік. Хто його випустив? Ну, це ж таке було, він десь недавно вернувся з хазяйкою, по-моєму, щось таке бачив. А, Ніби Бо як вже вернувся. Ніби Я не думала слава дивитися, Богу. чи Костя не пішов. Сирського... Тож щось в якийсь період не бачили. Ну, там на, на ротації може бути. Я просто раз була у Кракові е і в кав'ярні. І там, в краківській кав'ярні, просто сижу, піднімаю очі на стіну, а там Джек Расел у вишиванці. Я думаю, Чекайте, я в Кракові. Що відбувається? Тобто, пес-патрон це культурна експансія. Казали, що він помер. Пес-патрон? Розовий. Ну, він, Віктор розовий так жартував, що пес-патрон помер, і всі розганяли. Чи якось так він казав. Я пробую що... тіпа, веселу да. тему піднімати, але вони а, тягнуть ні, ну це прикол, це прикол. тягнуть цю історію. Це дуже живий. смішний прикол. Да. Мені здається, що треба писати, знаєш, на парканах. Пес-патрон живий. Да. Ви бачили, а де ви взагалі пес Патрон? Ну, це реальна собака, чи це. Просто збірний якийсь образ Джека Расел. Джек, ну, Перекрасили Джек схожі одне. Ну, на вони одних. всі ну, да, однакові. Це ж можна любого Дже Рассела показати в броніку і це буде пес-патрон. Я десь пропустив, коли він почався цей спецпатрон. Це да, він з вторгнення. Мені здається, мені здається що це типу, тема приколів про пса-патрона. Це вже настільки висушена земля, що ти не витянеш звідси прикола, так, щоб не, не повторити жарт Макса Щербини. Хорошо, ви знаєте. Е як назву групи, яка співає пісню «Пес Патрон». Блін, цей чувак вчора був на Дні народження Антона Тимошенка. І його звуть Іван Маруни, Марунич. Марунич. Так. Ну, Його то ще знають. А от назва групи яка? Ні. ДСНС. Mm, Ні. Називається карта світу. О, прикольно. Да, мало хто знає, це така назва гурту. цього. І там заходиш в Spotify «Пес щось 800 тисяч і потім інше там, типу, по. 30 тисяч проскують. Я вчора сидів на ці днюхі і думав, що спільно у ну, Тарантіно і у цього чувака, вони випустили щось таке, що змінило світ навсігда. Mm -hmm. Це пес Патрон, пісня і палфікшн. Да. Да. А хто ще був на у Антона Тимошенка? Ілюха от звукарь був наш. Uh -huh. Чи тобі якісь медійних особистостей? Ну так, давай, давай зробимо. Ладно, у нас не вийшло в гумор. Mm -hmm. Ну ми тут теж не коміки зібралися. В жилтуху туху Так, давай підемо в світські хроніки, в таблоїд. Ні, давай, давай, давай щоб хроники. ти Сен Гламур після цього подкасту написав кілька статей. Ні, от що мене бентежить про те, то, то що не дорозказав. Що я в свої часи слухав Сектор Газа 30 років. Mm -hmm. а люди зараз на тесті річному Дні народження, як вони розважаються? Антон каже: я підготував смішні відео з Ютуба. Зараз дивиться, дивіться. Уявіть, що Стів Керл з серіалу Офіс, він в грі «Baldur's Gate 3. Включаємо. <свіття> і, такі... і люди прям такі <свіття> а боже, як смішно. Ну, розумієте, да, цей ф'южн. Знаєте, беруть якусь сце... якось відомого. Ну, коротше, сцени з фільмів вирізають самого цього керату, ну, да, і вмонтовують, і, да, вмонтовують да, якусь там комп'ютерну гру. І там mm -hmm. якісь я діалоги до гри, да. а цей чувак відповідає якимись мемними своїми фразами. Я бачив в Офіс в грі Mass Effect. Так, да, оце ми і дивились, це ми і дивилися да, як да, якраз. Mass Effect, це прикольно, да, смішно було. Я в 30 років напилася і полізла перепливати Дніпро. Я не пам'ятаю, ну, що я робив в 30 це років. Це Дніпро Сектор Газа. А коли в тебе день народження? 17 липня. А, ну а, в липні можна. Взагалі, супер. Е, і що ти перепливла? Ні, ні, мене витягнули. <laughs> Мене витягнули, але ну, я просто думаю, а треба було намонтувати якихось ютубних гарних відео, е, покликати шанованих людей. Е, не те, щоб я хочу сказати зараз своїм гостям, що вони не шановані люди. І е, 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 культурно провести час, а ага. не оце водні процедури приймати. Тут людина навіть не монтувала відео, це готові відео з Ютуба просто. Дивіться, а ще була забава. Це, якщо, що, не обсираю собі на цю патюху. Я прекрасно провів час, але я просто вахую від того, наскільки от, е зараз у молодежі е ну, такі... Та Ну, що ти їх називаєш молодіж? Це 5 років. Ну так, да, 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 ну, уяви, що тобі 10 років, що Антону, 10 років, а тобі 15. Вам не буде про що поговорити. Не, ну, 5, 5 років важить. Велика. Угу. Ну, ну, зараз Коротше, що така забава. Включаєш, значить, вибираєш пісню і, вибирає... і включаєш відеоряд. Котрий буде смішно підходити під цю пісню. Ну У вас томадають якісь конкурси. Ви шарики і... лопали? Ні, ні. ні. І я такий: ну, давайте спробуємо. І я включаю пісню, значить, курганий агрегат в ставку кораблі uh, і відеоряд, кліп uh, фільму Титанік. Uh -huh. І всім так смішно, і люди просто в істериці б'ють такі: Бля! Диви як співали, uh -huh. він співає, і той рот відкриває. Ілі там включили Шакіру відеоряд, а пісня танці Руслана. І люди такі як смішно! І для мене це просто було відкриття: я не думав, що настільки легко можна у людей викликати. Можна зібрати палац України з таким початтям. Викликати якусь реакцію. Він би такий палац України збирав 4 тисячі людей. Каже, дивіться прикол. Це було б можна, звісно. Ну, нас просто не запросили, тому ми її заздрімо. Ага. А самі би он як хотіли включити Тейлор Свіфт з піснею вивчиться. Не можна. Та вони однаково би звучали, я думаю, там нічого не помінялось. Я просто не знаю жодної пісні Тейлор Свіфт. Так в цьому є феномен. Вона виграла вперше, по-моєму, в історії артистка, яка виграла 4 гремі за альбом. Чи щось таке, чи як виконавиця, стала найпрослухованішою виконавицею теж в історії набрала там щось мільярд там тих прослуховань за якусь одну. Ну, коротше, там якісь взагалі всі рекорди в цьому році побила. І ніхто взагалі не знав про неї. А може, якщо чув, то все одно ніхто навіть назви і наспівати пісню частіше uh -huh. всього не може. Але вона е зробила такий от прорив е саме в. Як це називається? В менеджменті себе, як артиста, або менеджери, які такі зменеджили. Просто зі звичайним матеріалом, там не, не щось не Майкл Джексон, типу, що прям зробив якийсь геніальний прорив там в музиці чи там Beatles. Підпільний подкаст. Перший в Україні подкаст про музику. Так, ми говоримо про все. Ми питали Владлена Мараєва, що він їсть. Він казав, Пільменія". Ну, Треба Якось можливо, різні між пельменями і варениками. Ну, ну, да. Пельмені – це китайська страва. Так, да, кстати, mm -hmm. усі, хто написав в коментарях, що пельмені це російська страва, і ну, дурочки, бо що це китайська. Ну, це мені Євген Клопотенко розказав, що це китайська страва, що росіяни, які у нас там борщ спиздили, uh -huh. у когось ще щось у китайців, вони взяли пельмені. Да. Ну і вони е псують все, що вкрадуть. Нема такого, що вони вкрали і покращили. Да. Російське це тільки те, що вони насрали. Це вам каже людина, яка була в Москві? І бачив на свої очі, як це відбувається це перевірний факт. Давайте ще раз крапку поставимо Стримбовецьким, я не можу що, Можемо ще назад мотнути назад трохи. Правильно ми все зробили, от ти як вважаєш? От просто я людина, яка приймає рішення. В мене в колективі така. Я сидів терпів. Відбулась така движуха. Що треба було робити, Емма, як ти думаєш? Пуша ти сказав дуже прикольну думку, що да що ну Костя, типа добра людина, і не так багато він ну нічого поганого він не робить. Та ні, ну робить а... люди. Роблять хороші речі, люди роблять погані речі. Просто ну. Треба за власними відчуттями, опираючись на свою систему цінностей дивитися, без кого ми лишаємося і від кого ми можемо позбутися, тому що є свої, є чужі, але мені здається, що це ця думка, яку я пережвую десятий раз, бо мені більше нічого, нічого сказати на цю тему. Я просто думаю, що Костя це правда свій. Ну, але свої вони різні. Он, ну, я... типу, Подивіться на якось... мене, я людина, mm -hmm. яка безкінечно тараторила про інститут репутації, потім взяла і сходила на Ірландію. Чи, е... Фінляндію. Фінляндію. Mm -hmm. е... Ну, типу... Ну, чого б мене не скасувати? Okay. Ну, от серйозно, чи маю я право взагалі рот відкривати про цінності, про інститут репутації? Напевно, не маю взагалі ніколи в житті рота відкривати. Мене позбулися. Давайте, Костю, позбулися. Тебе, господи, вже давно позбулися. На хто пішов український стендап. Е, е, дивіться, хто його робив. Е, так, до тебе треба доїбатися. Да. Ну, коротше, лишитеся ви з Сергієм Гусаком. Хочете такого життя? Будь ласка. В Ютубі і в музиці сидіти. Будь ласка. Всюди, куди не включаєш, всюди гусак сидить і все. Ну, може, це. Може, це і на краще. Я кажу про кенселінг. Напевно, тут якась не така система, так ні. Напевно, це якась накопичувальна система все-таки, типу більше чи більше чужий. Це Може треба таки. видавати просто людям дисконтну картку. Так, і, так які типу... набирають бали і віднімаюся бали. Ну, от Костя більше свій, чим чужий. Так само і ти, ну, хтось пере... пере... переходить цю межу. Ну, ти, ти, має бути якісь питання, чи ця людина разом з Росією, угу. чи ця людина ігнорує війну, не бере участь в зборах, не допомагає армії, чи ця людина реально працює на просування російських да, наративів? Костя не працює на просування російських наративів, щоб він не робив? От, е, претензія від людей, які такі, ми маємо його повністю кенселити, вона виглядає так: він недостатньо засуджує тих, кого ми маємо засуджувати, наприклад, того Щегля? Ну, недостатньо засуджує. Ні, Ну тут ще таке питання, чи е, його думки, які воно озвучує, загрожують там якось національній безпеці, uh -huh. якщо так можна сказати, там держави. Ну, якісь, може, думки і трошки там. Ми просто не подобається, те, що відбувається, тому що таке враження, що зібрався товарі суд і виносять вирок е, ну, ну, да. кості. Ну, але ну, свят хоче в... просто... в завжди... комсомольці і такі: так, no. так, що ми робимо з товаришем Константином? Та, типа, вже... але свят хоче, типа, кенсилити чи не кенселити. Ну, напевно, що нема такого. Ніхто досі йдуть е, ці спори. Хто такий Майкл Джексон? Це угу. педофіл чи не педофіл. Він геніальний музикант, чи не геніальний музикант? Ну, геніальний музикант. Ну, може, і, напевно, педофіл. І кожен для себе, напевно, вибирає: тіпа, я буду слухати Майкл Джексон чи ні. Чи можна відмовлятися від Майкл Джек. Я не знаю. Ну, що це таке? Це завжди е, спори, які ніколи не, не, не йдуть прихильників одностайно. Ема, мені ця штука теж абсолютно так само не подобається. Але, просто я але зарушен, ти в тебе рот не закривається я наче, просто тема. цієї ситуації. І я в ній був якраз от тоді, коли ми записували з тобою інтерв'ю. Я якраз тоді був максимально накручений в цій ситуації по поводу Тримбоєцького, тому що я не знав, що з цим правильно робити, як і правильно розрулить. Mm, М -м, і, да, життя бентежне. І, і виходить так, що да, в мене як не крути, виходить оцей товаришій суд, mm -hmm. тому що в мене 25 коміків. І от десь ну, я з І потім частина цих коміків приходять і кажуть: ми от не хочемо, щоб був Трембовецький. І ти такий зараз я покличу Ему Антонюк і перекладу відповідальність за це рішення на неї. Що <су> <Так, Чо> це, <су> це я маю рішати зі своїми коміками і розрулювати етичні дилеми, які постають перед нами. Якщо є Ема, яку можна покликати і сказати, так, що робити? І потім сказати: От що... да. ну. Є. Правильно? Так, да. Угу. От, сказала Ему отак, от ребята. Відповіді дивіться в новому інтерв'ю Ем Антонюк та Кості Трамбовецького. Що mm -hmm. там бігус, як діла? <кхух> я та... вчора дивився. інтерв'ю. А до речі, ви кажете, що там бігус, як діла, а ваші оператори як? І бо коли я побачила а -а -а. цю історію з бігусом, я така, а що мої оператори? Я взагалі нічого про них не знаю. Ні, ну, як, вони проводять, не як вони проводять своє дозвілля? Ну, слухайте, це люди, які там виконують роботу, які відповідають за картинку. І я вже до, до них підходжу така: як справи? Тобі весело, а чому тобі весело? Я вже якось обережно так на них дивлюся і кажу, що це в тебе нежить чи що. У в нас недавно був, кстати, корпоратив підпільного. І Я такий думаю, ну, надіюсь, камери вже встановлені. Не знаю, мені кажеться, що люди е цей вільний час можуть проводити як заводний час. Понятно, що, що наркотики це дуже погано, якщо вони впливають на особливо, якщо вони е десь впливають на твою коротчі, роботу. Та вони, ну, чесно скажу, вони вплинули тільки на репутацію. Mm -hmm. Навряд чи воно на, там вплинуло. І при чому на репутацію СБУ. Е ну, да. Да. Але я думаю, що здивувалися ці СБУшники, які. Погані збушники, тому що і Денис Бігус каже, що є окремі хороші збушники, є які не дуже хороші. Але було моє подив і напевно ЗСБУ, що зараз ми там щось таке нариємо, а вони приходять, вони навіть роблять свій корпоратив в якомусь ніби стилізованому українському селі. Uh -huh. В них там навіть на наступний день чи в той же день там якийсь тренінг. Ну знаєш, вони прям такі відповідальні чемні люди, прийшли відпочити, повчитися. Приїхали там зранку, не просто там якийсь клуб, а там далеко, щоб ніхто їх не бачив. Тобто, ну, ну справді чемні люди і все, що вони змогли накопати, це що хтось там, я навіть не знаю, що вони курили, чи нюхали щось таке. І то навіть не, не, самі не, не журналісти, так, і не редактори, а, ну, а, а обісралися всі ну, ну, Насправді ми можемо тягнути приколи, але мене ця історія дуже страшно лякає, тому що зазвичай, і це те про що Біус розказував у цьому фільмі. Зазвичай це от прям російська традиція. Я пам'ятаю, коли я стежила за. Ну, ми мусимо стежити, що відбувається в Росії, тому що це наш ворог, і треба розуміти, що там несеться. І я пам'ятаю, коли неслася вся ця позорна історія з Навальним з цим навічком в трусах, коли вони yeah. теж своїм розслідувачам спальню камери підставляли. Я думала, які позорні ці руски, які вони маленькі люди, що вони мало того, що це допустили, вони ще це дозволяють. Типу, наскільки з вас тянуть приколи? Там ж була ця історія, яка називалася Москва-Чотирі. Ем, ну я не знаю, не. Оскільки це міфологічна історія, але це теж їхні розслідувачі розказували, що якось хакери взламували їхнього відділу ФСБ пошту і попробували, підбирали різні паролі і Ах, спрацював так. пароль Москва-Адін, mm -hmm. потім вони поміняли пароль, хакери знову взламували, спрацював пароль Москва-2 mm -hmm. і, типу, пароль змінився вже лише Москва-4. Mm -hmm. І Я думаю, ось ця Москва-4 це ваш діагноз, тому що mm -hmm. ви кончені, і люди дозволяються з собою робити. Коли я подивилася розслідування біуса, я взялася за голову, тому що я подумала: а що тепер? Тому що ця гнила російська традиція, вона ось тут, ми її буквально бачимо, і це дуже страшно, тому що це такі речі треба зупиняти, не дозволяти. І ми зараз записуємо цей подкаст на другий день після того, як вийшло це розслідування. І ну я прям перевіряю новини, чекаю, і, і мені важливо, як громадянці, щоб це чимось завершилося, окрім того, що бігу зробив класний контент. Підписалася вчора на Патреон Бігуся. І всіх закликаю якийсь перший мінімум, який ми можемо зробити. Угу. Я впевнений, що закінчиться якимись звільненнями цих причетних з СБУ людей, які Ну, це Вже робили. звільнили начальника цього І департаменту. Все. А мені mm. теж цікаво, як ці СБУшники дивилися це кіно. По-перше, кіно інтересне. Mm. Дивилися такі, а ну, взагалі я там ще не побачила, як я там заходив із за кутка їх фоткав, а ага, не побачили. Знаєш, типу, шукали, типу, якусь, може, що вони хорошо зробили. Ну, ці кадри, де вони стоять біля дороги, і приїжджає машина журналіста в шапках, якісь як школярі, просто розвертаються в іншу сторону, дивляться в ліс і не побачили. <рес> Смешно, це таке дітвора, це ужас. А потім сотні тисяч людей бачать їхні машини, їхні обличчя. Ну це просто. Їх не встигли забрати на машині, вони пішли десь в ліс на, на трасу пішком. Ну, це якісь восьмий Б клас, короче, від мами ховаються. Ну Оце люди роблять свою роботу. Якби всі так робили свою роботу, це б я не ну, знаю. Ну знав. І що саме головне, як Денис якраз сказав, що це можна було б закінчити на моменті, коли вони, наприклад, зробили це розслідування, показали там начальству, начальство, каже, ну це херня, давайте тоді не палитися, тому що це не вартує того, що... це оприлюднення, не вартує того, що спалитися, що ми це робимо. І вони такі да, у них хтось нюхав, публікуй. І вони, типу, просто отримали, що хтось там нюхав, і таку от просто не знаю, що це таке, цю хмару підняли, да. Ну, Це і підпільний кіноклуб Пробіуси. Тому що я ходила на підпільний кіноклуб по Гаррі Потеру, я промовчала майже весь кіноклуб, я страшенно соромилася і дуже бентежилася, тому що для мене це ну, святість велика. Святость. Типу, український стендап, там, коміки, яких я дивлюся в Ютубі. І тут я сіла серед них, і це ж треба бути смішною, це ж треба жартувати. І це прям був коли перший раз ти в такому контексті потрапляєш, це був для мене стрес. і я прям там... Для мене теж був стрес перший кіноклуб. А я думала дивитися зі мною кіноклуб. Ні, я, ну я один раз теж був. То я перших хвилин, певно, 20 теж щось так придивлявся, що там вони говорять, де можна вставити. Ну, в мене було багато думок, але я їх не висловлював, тому що думаю, щас не зайде, щас не зайде, так наступне. А давай їх обговоримо цих е е коміків. Дивися, коли ти прийшов, вони з тобою були дружелюбні? Вони з тобою комунікували? Так. Хто з тобою не комунікував? Давай Я прийшла, привіталася, і зі мною привіталися, і я просто, типу, сиділа, втикала, щось ходила, але у мене було враження, що їх хтось змусив мене покликати. І, типу, я і так була дуже mm -hmm. е, знервована, бо я переживала. А перед самим кіноклубом ну немає ніякого, типу, як ну, навіть як справи спитати. Mm -hmm. Ніхто? От, ти начальник, Карабас Барбас. Ніхто не спитав, як справи. Всі сиділи, тупилися в телефон, всі були дуже сумні. І я прямо на сцену виходила з таким вайбом, що. — Емо, Проведемо виховну бесіду. Так, значить, перше, хто самий Щоб були люб'язні з гостями. Щоб говорили, щоб. Е... <рес> uh, комунікували. Коротше, нормально дітя? прийшла. На шестьорила на людей. Mm -hmm. Е, е, ну, По-перше, я часто так само себе почуваю, як і ви зараз сказали. і Я теж відмовчусь на цих зйомках. Корич, буває. І або ти такий ваб, що ти сидиш. Теж, е... Ну, ти Розумієш, ти комік, ти хоча б анекдот якийсь можеш розказати. Mm. Так це я від того і розказую, що таке я комік. <реш> ну, а ти знаєш, <реш> до речі... Зараз треба паузу якось да, зараз. Останній козир вже щодо просто... Це теж, що розказувати анікдот це великий ризик. Mm -hmm. Бо у мене в житті був такий ризик. Е, у мене раз було інтерв'ю, е, що коли я працювала на вікна новини на СТБ, це була рубрика Книжка від зірки», І це було інтерв'ю з Костянтином Стогнієм. А він ну такий тоді, мав дуже багато приватньоних публічних проявів він там до Влащенко постійно лазив, щось там з, з якимись ОПЗ жестами мав, якісь, ну, коротше, такі якісь, ну, наче нічого такого, але то там-то там, то там коротше, що -то не зрозуміли. І я з ним сідаю в кадр, і я знаю, що в мене є до нього гострі запитання, прям складні запитання. А ми ще працювали в одному холдингу, і ну, типу, він на Сітіві, я на СТБ, це під однією парасолькою. І я знаю, що будуть ці запитання, мені прям некомфортно, але я знаю, що я мушу їх поставити. І я на початку інтерв'ю, кажу, знаєте, Костянтине, мені прям дуже бентежно. Я переживаю е, порадьте мені, як мені почати, е, щоб трішечки розрядити обстановку, щоб у нас пішла розмова. І це насправді теж е, такий інструмент, що я тоді ще я взагалі все життя була репортажисткою, я не інтерв'юерка, і для мене, взагалі, це як жанр складний. І це такий інструмент, щоб розрядити, щоб ну не вдавати я зараз граю серйозну тьотю в піджаку, яка ставить питання. А щоб сказати чесно, мені типу дискомфортно. Давайте разом якось це розрухаємо. І він каже: Ну, типу, давайте почнемо з того, що ви розкажете анекдот. А я не то, щоб дуже по анекдотах, треба було про стематологію розказати. Я просто не знала тоді цього анекдота. І Я йому згадую анекдот, який мені розказувала Рагулівна. І це єдиний анекдот, який я знаю. Я йому розказую анекдот, що там старий упівець виходить з коми і каже: ну що, куди ми просунулися? А йому відповідають, що, типу, там до Мар'їнки дійшли. І він каже: Ого, так далеко. Тут, типа, такий сміх. А ви підставите сміх? Так, так, я кажу, розйобний анекдот. Ну, і я розказую цей анекдот, і стогній сидить просто з таким покерфейсом, отак. А я анекдот уже розказала. Я така: ахуєць, ми розрядили обстановку. Супер! от типу, от тепер можна, от це вже правда, всі такі на, на ізі. Е, і, ну та, Розказувати анекдот це виклик. Ну, в мене завжди це без варіант. А уявляєш, якби я про стоматологів розказала йому анекдот? Якби інакше пішла бесіда? Ти, може, не помічала, але свят, коли розказує анекдот, він сам сміється в кінці завжди. І так заразно сміється. І це от якраз підбадьорює людей на сміх. Тому що ти просто до Марики так далеко. Ти сама, напевно, так і сиділа. Да, і червоно. Зараз... <хи> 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 і стогній просто рефлекторно. Ну так <хи> да. <хи> Треба заражати своїм сміхом, якщо не виходить. Колись брала інтерв'ю в тренерки з акторської майстерності, яка була першою вчителькою Бреда Піта, якій Шарлі Стерон зі сцени дякувала, коли отримувала Оскар. Ну, яка, типу, добру когорту білоруських білоруських? Я не спала, вибачте, голівудських зірок. Навчила. І е, Сільвестр Сталоне, коли, здається, в Нью-Йорке річ в Нью-Йорк Таймс, давав інтерв'ю, теж розказував, як він перед останнім роком брав у неї уроки, щоб повернутися в, в Це цю якась, франшизу. В газеті знайшли ось, щось таке. Джейти найшла. Чим не знаю? Я вчила Сільвестра Сталоне. Слухай, Бреда Піде. Сергій, така класна тема, 200 в день. Така класна тема Google. І, і це, це ви по відеозв'язку якось? Ні, вона приїжджала в Київ, давала нашим акторам уроки. А, нічого собі. І... Дружу, ти ржеш? а, а він ще за нього два тому горжа просто. Я представив, що Серега у, як ти сказав, у павець, чи хто там? У півець. У півець, хто вийшов з коби. І такий, як це взагалі воно працює? Як, це як ти знайшла Сільвестра Сталуни в газі? Ну, звучить як піздюж, ні? Я б брала уроки в людини, яка вчила бреда-піта. Я відкриваю молодий буковинець, а там Сталон і каже, да ні, я прямо в нью йоркері чи Нью-Йорк оголошення, знаєш, комп'ютерщики. Там це якісь фотографія Бреда-Піта. Слухай, ну коли Гелі Бері дякувала їй за Оскар, це прям є в Ютубі, як вона плаче і каже «Thanks to Івана Чабак. Цієї Івани Чабак українське коріння прикольно і там в залі сидить. Івана Чабак і це Оскар. Це не газета була. Зрозуміло. це в Ютубі нагородження кіноакадемії Оскар. Так, так це ти з Іваною Чабак спілкувалася? Так, да таку ми знаємо. Це відома човіка. Це вона тобі ставила акторську майстерність на цей анекдот? Ну да, це вона оці ковтки пока. Це почерк Івана Чабака. Ну і я беру в неї інтерв'ю, е, і кажу їй. А там, типу, я вдвічі брала в неї інтерв'ю, бо вона через кілька років ще раз приїжджала. І коли перший раз брала інтерв'ю, е, мені кажуть, там у вас є щось з дві хвилини, обмежена кількість запитань. І я ставлю запитання: що дивіться, е, уявімо, що мій бос розказує мені несмішний жарт, як мені розсміятися так, щоб він повірив. І вона каже, що ти смієшся так, щоб розсмішити його. Тобто, твоя мета. Мінімальна. Mm -hmm. Засміятися так, щоб залучити його в сміх. Тобто сміятися, типу, активно, щоб викликати його на взаємодію. Е, я даю це після е, випуску новин підходить до мене мій бос. Такий. Оце з цим виразом обличчя, що ми її навчили говорити. Вона тепер нам хамить. Mm -hmm. І, ну, і після цього кожен раз, коли я сміялася з його жартів, він, типу, дуже обережно дивився на це. Але ну, це те, що ти розказуєш, що коли розказала анекдот, треба почати сміятися. От чого я так довго розказувала і дропала ці голівудські імена? Блін, у мене сусід гуртожитку так заразно сміявся, просто кошмар. Ну, я це не можу передати, але це от перший єдиний раз, що я відчував, що це прям, ну, просто це вірус якийсь. Угу. Просто всикаєшся тупо то з того, як він всикається зі свого жарту. І що він зараз? Палац Україна збирає е, Ні, поважний кардіолог. <ріху> а я, до речі, чула вже історії про цього поважного кардіолога ну, на розмовах. Так, я, я з ним 6 років прожив, в мене багато історій про нього. Це <ріху> вже як у, у Шатайла дуже класно сформульовані ці архетипи. Там у нього є хатня миша, сумна <ріху> подруга, езотерічний друг сім'ї. Ні, у тебе, в мене це реальні люди. Це <ріху> реал... один <ріху> архетип, а <ріху> хатня миша, типа нереальна. Типа Арішові езотеричний друг сім'ї дядя Льоша нереальний. Сумна подруга типа нереальна. Це теж вже реальні люди і миші. Не, ну він їм образи надає, а це мій просто друг. Поважний кардіолог. Поважний це уже у нього навіть є да. ім'я. Це його професія. Розумієш? А уявляєш, якщо не існує, якщо Сергій жив у гуртожитку сам. І якщо поважний кардіолог, це просто одна з його субособистостей. Mm -hmm. yeah. І ти просто <laughs> розказуєш про себе історію, але про свою частку, яка є поважним кардіологом. Ну, це бійцівський клуб. Ну, Точно. і тут ми повертаємося до двох святів. Вся наша життя це бійцівський клуб. Так. А ми в ньому і собака в мене Марла Марле Сінгер. Да. <ріст> У мене ж собака в честь Марли Сінгер. О, а ну. в мене на честь тайки Вайтіті. А в мене тут... нема собаки. Ага. Давайте щось про літературу ще поговоримо. О, це так неочікувано. Я послухаю. А, а ви читаєте? Ну, і дуже рідко. Останнє, що я читав, це було, напевно, десь рік тому медгопліна ці. Танці з, «Танці з кістками». кістками, Да. І як тобі? Я не дочитав, мабуть, сторінок щось 150, щось таке. Ну, там всього 300, тобто ти тільки до половини дочитав? Так, да, Щось таке. Я десь до половини дочитав, і я читав на роботі, потім перестав ходити на роботу, забрав з кабінету додому і дома не, не продовжив. І а, от а якого так... профілю ти лікар? Ну, лор. Останнє, що було лорву в горло і ніс. У мене три спеціалізації, лікар невідкладно ставить. У Горло і ніс, ми поняли. Боже, який жарти. Візьми мене в підпільний, дивися. Ну, я просто дуже стараюся. Час покаже. Я дуже сильно заганявся. Коли йшов до тебе на інтерв'ю, ти казала: якісь книжки треба назвати, котрі якось тебе будуть характеризувати. І я перше, що я назвав, це американський е, психопат е, Брід Істон Еліс. Мі, і потім я такий заганявся, що Боже, це жахлива книжка, яку я міг взагалі порекомендувати. Ти читав цю книжку? Ні. Ти Серіо теж не в тімі? Я фільм дивлюсь. А що це треба прочитати? Спитаю. Це вважається. Не вважається Супер суперкласикою. Але я читав все, коли мені було... – Є Фіджеральд, є Фолкнер, є Томас Манн, і є американські психопати. Знецінва смаки іншої людини, просто на отак, звертайтеся. супер книга. Про таких яппі, котрі працюють собі в офісі. Супер доточна опис всіх деталей. Типу він зайшов, в нього така от такої, такі запанки. така Поки що ти описуєш 50 відтінків сірого. Її я, блядь, читала. І потім там починаються всякі суперманітські двіжухи. Поки що досі як 50 відтінків сірого. Набагато кровавіші і дуже жорсткі. І... Все сходиться. Я це читав, коли мені було десь там років 21 чи 22. О, далекий 83. Так, да, так, да, так. Да. І ти, молода людина, тобі таке маніцьке всяке нравиться. Ну, який там Чак Палегнюк, да? Палагнюк ти так і називаєш. А в нього українське коріння. Mm. Емо, правильно. Ти ще за Трамповецька питаєш? Ні, Палагнюк Чак Паланік, хіба не Палагнюк, Ну, я завжди кажу Чак Паланік, я не проти, коли люди кажуть, Чак Палагнюк, просто оскільки сам Чак Паланік себе не називає Палагнюк. Це як Лені кравець, Леонід Кравець. Теж казали, що в нього там якісь. Лена Кравець з кварталу. Отже, суперманіатська книжка. Я дуже переживав, що е, тобі, тим паче, як феміністі, взагалі це дуже сильно не подобається. Тим паче я її і... не читала, тому О, дивись, да. все пройшло як по маслу. Да. А цей ще е, Орсен Скотт Карт, я ще називав, Гра Ендера. Знаєте таку книжку? А я її навіть не включила в інтерв'ю. Типа научна фантастика, і така, типа, як, як Гаррі Поттер, тільки про космос. І більш такий дорослий трохи. Як Гаррі Поттер, тільки про космос. Да. Оу. Так, mm. я зараз собі це просто уявляю Патеріану в декораціях космосу. Такий Там... собі навколо місячник Відіч. Там е, Дамблдор, Скафандрі. Mm. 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 Бачите, я про космос так багато знаю, що я, тіпа, не можу. Мені, мені бракує деталей, бо я наукову фантастику не читаю. Я просто був супер здивований, що ці книжки. їх теж серія, як і Гаррі Поттера, дуже багато цих книжок. А що там ще спільного з Гаррі Потером, крім того, що їх багато? Ну, що там теж про маленького хлопчика, mm -hmm. котрий от е, пішов е, в таку його, його там, як обраного, теж вибирають в таку військову, типа, академію, і він там, значить, вчиться, і потім е, він має, коротше, перемогти цих жукерів. Коротче, це така типа, раса Да-да-да. Угу. І от така от історія. І потім йде друга книжка, і там вже е, розказується ця сама історія, але е, з обличчя його, значить, однокласника. А потім там ще книжка наступна, і там вже там, пройшло ще 20 років, потім ще там щось. І, коротше, дуже велика така серія книжок. Я був дуже розстроєний, що їх не переклали українською. Тільки перша частина є оця гра Ендера, тому що цей фільм виходив гра Ендера. Ну, коли я хочу, щоб якусь книжку переклали українською, я починаю тероризувати видавців. Угу. І от, е... Томас Ман уже є українською. Видали новели. Зараз перед замовленням відкрито на Буденброків, і... і це дуже круто. То все просто писати видавцям. Писати, кликати їх на дрінки, переконувати, обіцяти, що ти допоможеш продати наклад, пояснювати, чому це важливо. Потім, коли вони тебе заблокували, міняти сім-картку, писати М1, М2, uh -huh. знову писати. Ну, Я зараз не розказую, як це було з Мартиновим, тому що видавець лабораторії ну, він прям класний, він не розуміється. Але часом це займає багато сил, але воно працює, тому що можна. Можна в різний спосіб це робити, насправді Ну, зрозуміло, що не всі мають номера телефонів видавців, але можна ходити на тобто дивитися такого жанру літературу, хто в Україні ще видає, писати їм коментарі, писати імейли. Оскільки ти публічна людина, ти можеш казати, я буду ці книжки популяризувати і увагу більшу людей до них приверну. Тобто, якщо є проблема, можна сумувати, що вона не розв'язана, але набагато цікавіше і корисніше щось робити, щоб її розв'язати. І це стосується всього. Блін, прикольно буду мати на увазі. Серега, Бо читай тобі. в оригіналі? Ну, так, стій, ну, Мені важко. тяжко читати англійською. Ну, тобто я в мене достатній рівень англійської, щоб конечно. могти, але м прям мені потрібно дуже концентруватися, я на так сильно насолоду отримую, як коли читаю там, українською. Це так само, як і дивитися на Нетфліксі. Часто не буває дубляжу озвучки, і є українські субтитри, і все одно, ну ти ніби все читаєш, розумієш, але тобі треба сидіти і читати, вчитуватись. Не можеш відійти, послухати, якось все одно такі трошки, трошки напруження. Ви ще майже нічого Бо, не дивлюся, тому ця проблема мені не дуже відома. Було б круто, звісно, дивитися в оригіналі, але я ще не можу. Ну, так, щоб прям на легкому так дивитися і сприймати всі там акценти, як вони там щось забурмочать, якби вони казали там: Hello, my name is Detective, там якийсь гусак. А так вони щось. Чи Що якісь... фільми ти дивишся на Netflix? <с>? Ну, це, знаєш, як якісь самоучителі з англійської або там в школі знаєш, О, коли я знаю, говорять я знаю. дуже гарною англійською мовою. Так, ну що, як тобі цей подкаст взагалі? Хуйня. Краще ви з змову анекдота так сміялися, як зі слова, хуйня. Ми люди прості, бачиш. Ну, дивися, це було весело. Я брала участь в сумніших подкастах. Я зараз не про асиметрію. Я трохи бентежуся. Цією частиною обговорення інших блогерів, бо я прям некомфортно в цьому почуваюся. А, але мені було дуже спокійно, затишно. Це прикольно. Ну, Типу, нормальний звичайний подкаст, типу, да? Просто не Ні, він незвичайний був, він був розйомний. Блін, де Боже, я надію, що. Найкращі подкасти була, е Всі так кажуть тобі. Він завжди наривається на ці компліменти в кінці подкасту. Як тобі взагалі? Блін, да я просто. Я вам кажу, я сижу в тому стані, що мені все не подобається. Я такий сижу і думаю, блядь, свят. Просто обісрався, блядь, повні штани, блядь, Сидиш, блядь, на Слухай, Можна тві окуляри поміряти? Я весь подкаст на це дивлюся, вони такі цікаві. У нарешті я вдягнула рожеві окуляри. Я вся життя мріяла вдягти рожеві окуляри. А Що ти думаєш про фразу, що рожеві окуляри б'ються е, е, склом всередину? Геніальна фраза. Просто да, геніальна. Хороший. Я думаю, що це був Віктор Гюго. Як мінімум. Я не певен, що тоді вже а були Ви не бачили окуляри? серію твітів Шатайла про рожеві окуляри? Вчора він їх писав по моєму весь день. Mm -hmm. А мене немає в Твіттері просто. А. Але жаль. я величезна фанатка, я хочу зробити ще раз заяву. Я всюди mm -hmm. роблю заяви про Шатайла. Шатайло не мій улюблений український комік. Шета... А як, до речі, мені пасують? <гум2> так, супер. Дуже да -да, тяж... дякую. Пасалась. Ну, вони і не рожеві, червоні, вони прям, так? Да? <гум2> Шатайло не мій улюблений український комік. Шатайло просто мій улюблений комік. Фантастично! Як люд... Тобто для мене він number one. Як людина пише, як людина відіграє, він артистичний, як ці жарти, які не працюють просто в лоб, які роблять якийсь і які є повноцінним художнім твором його стендап іноді хочеться прочитати. Ну, це дуже високий рівень. Я не знаю, чи Шатайло сам усвідомлює, наскільки це високий рівень, тому що це та історія, коли людина має фантастичний талант на голову вище, ніж всі коміки, яких я знаю, яких я дивлюся. І, але він зовсім не вміє себе продавати. Ну, він просто цим не займається. І коли він працює в публічній сфері, і він настільки потужний, і навіть не намагається е, познайомитися зі своїм продуктом якомога більшу частину людей, uh -huh. мені прокидається якась продюсерська жилка, і я думаю, Боже, який бездарний його продюсер. Що, маючи такий діамант, uh -huh. просто. Ну, є і є. Це як, я не знаю, мати хор, в якому є е, Леді Гага, ну, вона там на беквокалі раз на місяць з'являється. Це такий капітал, цілий шатайло. Це потужний чувак. Ну, Ти не думаєш, що навпаки, якийсь е, занадто. Меркантильний такий підхід до Шатайла такий продюсерський. А чи меркантильні? Зараз, це вам не неведомо інтерв'ю розповідає. Давай, отак. От у нас план на наступні 5 років. От ти збираєш тут Палац Україна, отут, отак, отут в тур їдеш. Коротше, от такі бабки заробляєш. Що це якось е, не, не про Шатайла. Як ти уявляєш якогось і? умовного Карліна, який все життя? Так і виступає в невеличких залах, і ми ніколи не дізнаємося це прізвище. Чи буває таке, чи окей, це так. Чи було б це сумно, зважаючи на масштаб таланту? Напевно, було б сумно. Так насправді що... Карлін і виступав років 30 чи 40 по таким, коротше, і а, ну, ну, не тоді був сум... відомий. Він тоді став знято. реально відомий вже як ну, полулисий, полусивий. він. Зважаючи на зйомки. кількість волосся на голові у Єгора, ми mm -hmm. розуміємо, що у нас є добрий десяток. Років. Він ще той добрий старий Карлін, який не, виступав на заправці. Якби Єгор тіпа, страждав від того, що він недооціненний, якийсь комік. Хто тіпа. там цікаво, що відчуває Єгор? Я тобі говорю. Емі, треба контент. Так, <смеш> да, мені треба дивитися більше шатайла, і, і я тільки егоїстично. Мислю і про Ідеш, запрягаєш Єгора, сюди вставляєш, як коня, і ведеш його вперед, в стендап, ці прерії, що він тобі пахав. Що ти думаєш про цього про Франца Кавку, який взагалі в стіл все писав і сказав цьому другу своєму: все спали, пожалуйста. Той взяв, не спалив і відніс от людям, і кавка, мабуть, щось в гробу просто вертиться. Ой, я не знала цієї історії, але я не люблю кавку. Е, Я заздрю людям, які люблять кавку. Е, я б не сказала, що в мене прям зовсім в житті не складається з. Високою полицею, я обожнюю Тома Самана, і всього його перечитала деякі твори по кілька разів. Я Джойса прочитала, ну, Уліса, я прочитала двічі. Звісно, я багато чого в Улісі не читала, не зрозуміла. Я не змогла відтворити всі герменевтичні кола навколо цього тексту, щоб за правильною методологією його осягнути, але мені все одно сподобалося. Тобто на тому mm -hmm. своєму низькому аматорському рівні я насолоджувалася. З кавкою я не можу проробити цю штуку, коли я читаю кавку. Я читала, щоб ну, мати галочку, що я знаю про що йдеться, і... але я не отримувала насолоди. А, а ти це спитав після шатала? Після Шатала, да, да, да. я просто до того. Типа, що... Давай замочимо шатала і що все, Шатайла... що написав, все, що він написав, віддамо Антону Тимошенку. Uh -huh. Треба взнати його пароль від телефона Шатайла, щоб потім нотатки вскрити і мотижин один. <гум> Як мотижин один? <1. гум> Міняй на мотижин два, Пора. <гум> а шатайло дивиться ваші подкасти? Знаєш, що його кликали на інтерв'ю? Ти кликав на інтерв'ю? Да. І що він сказав? Він сказав, що живе не в Києві і не може добратися. І я подумала: ну, це прям звучить як настільки відмазка, що whatever, Міг би просто сказати ні. А потім, коли я це жалілася іншим комікам, вони кажуть, так ні, це правда. Ну, типа, швидше за все, так uh -huh. і є. Але це добре, що він відмовив, тому що напевно сідати в кадр з людиною, на якій ти так попаяна, тому, що ну я вважаю його талант просто за обрійним, от по чесному без без і ну, напевно, сідати в кадр з людиною зі своїм кумиром, коли ти його фанатка, ну це я прям не знаю. Не найкраща ідея, бо що я буду казати? Як ти міг написати угу. цей біт? Це ж просто геніально. Ну, я Як, що згадав щодо коміків, котрі не дуже е радісні перед початком якоїсь зйомки. Мені здається, що дуже часто у коміків така тема. От, типу, ми збираємося на подкаст, якщо це якийсь новий гість, з котрим ми ще взагалі не спілкувалися, іноді таки треба максимально перед початком не спілкуватися з ним, щоб потім все саме інтересне сразу вже в кадрі поспілкуватися. А і звідки там? В мене найкраще не було не до не після. Ну, в мене наоборот, мені хочеться до зйомки поговорити, щоб трошки емоції вляглися, тому що коли прийшов Ні, іноді, да, Мараєв, то і. Тебе не було, ти щось там ходив, щось uh -huh. закінчив якісь свої справи, я залишився своїм кумірам один на один. Тому що кави приніс і такі. <сум> а, як? Ну, ми з Сашою дивимося вас, щось uh -huh. відоси uh -huh. дивилися і, значить, засипаємо під них. Думав, на щось засипає і встаємо <сум> зранку, передивляємо, <сум> <сум> А, значить, а ну, у вас як <сум> <Що> справи? <сум> Мені ти так не казав. Ну, тому що, ну, тобі, що це неправда. Ну, тому що, я з тобою, що якось... Ми з Сашою тебе не дивимося. <с> ну, ми дивимося теж, але ми з тобою знайомі, і, по-перше. По Як це ми з тобою знайомі? Я тебе перший раз в житті бачу. Ну, здрасте. Я тобі сигарету давав не раз. Та ми ж бачились, коли хто це мішав коктейлі? Це Наріман? було Наріман, напевно, з кимось він був. Це з було бандоном? на, Анто... на Великій Васильківській, да. цей бар. Ми там всі ж були. А в мене там було побачення з одним чуваком, і я нікого, крім нього не пам'ятаю, бо а, ну, я засліпив. трошечки нервувала. Це був Єгор? Ну, У мене ніколи не було побачення ні з яким Єгором, на жаль. А, але, боже, нормально, починали подкаст з того, що я прикидаюся разом зі своїм бойфрендом, і збирається Е, Я б хотіла попробувати якесь кафе в мотижині, яка там сфера гостинності. Це жарт. Ну, там продукти 24, щось там таке, напевно, матеріні. А ти був, <губ> Да. Я був, кстати. Я, я теж я був в мотижені. Але до того, як Єгор туди переїхав. Ні, Я їздив до Єгора, прям таке як в Я своє. А ні. все, іду. я згадала. Ти давав мені сигарету. Ну, а це. я ж не курю, я не для себе брала, мам. Серйозно. Я не пам'ятаю, кому От Тому чуваку потрібна була та сигарета. Я потім від нього пішла, бо він курить. Так, так. Мам. Серйозно. Ну, і взагалі у Владлено Мрайва такий. Ну, може, для мене фльор, знаєш, як ніби з вчителем, ти говориш. Ніби він, Хоча йому, як виявилось, 34, по-моєму, він сказав. Да. І він ну, старше This мене на 3 роки, всього-то. Well, він молодше ]まあ... свята. Uh -huh. tebe, у тебе фльор такого поважного кардіолога. В мене хіба? Я досі не вірю, що це реально. Поважного лора. Ні, Я досі не вірю, що поважний кардіолог це реальна особистість. Мені здається, що це твій внутрішній друг. Ні, ні, я поважний лор. Може, в мене такі окуляри просто. Нові. Я теж себе дивлюся. А які є таке, щось... що коли ти людям кажеш, ти лор, а люди такі: блін, у мене там хронічний тонзоліт, ну, чим мені звісно, помастити? Ну, Завжди. Вже останніх 10 років. Я навіть коли ще вчився, просто кажу, що я вчусь в медичному і сравну, в мене в мами, блін. У мене там це бабуся, знаєш, ще йдемо, йдемо з тобою зразу відводять. Я хотів тебе спитати, якщо швиденько. не ну, е, е. да, да, фоткають горло. Теж, ми після того, як я Серега почав записувати, вдома теж такий вайб, значить от у нас є знайомий лікар. Можливо ну, да, да, але пишуть спитати, мене там. не тільки по лору, мені там пісюни скидають, там все що там щось висипало. дивись, мені теж, а я навіть не лікар. Ну просто знаєш, щоб порадитись, куди до кого піти, чи що робити, uh -huh. чи забити там і хіри, все пройде. Да, ну то є баша температура там та. 39, третій день. Ну, ну, я не вмру Серега. Ну, все, ну чисто не. спитати там що робити. Я швидше за все, там щось дам якусь пораду. О, серйозно, так я буду тобі писати, бо я зазвичай з такими питаннями клятому раціоналісту пишу. А ну, ці вітаміни можна купляти? У мене весь телеграм, ну не ладно, не весь телеграм, але завжди хтось по... да, один-два рази точно звернеться. Типа угу. щось в мене лізе зуб, чи в мене температура, Гряз, чи в мене хто щось з там. з ще... відомих коміків звертався до тебе з якими питаннями. Я Антон. Тимошенко? Ну, да. Що питав? В ком, просто... горлі якийсь з нього там був. Я, ні, комгорлі... ми, щось, чи... ми з ним говорили, він мені, по-моєму, не писав. Ну, ще треба дивитися телеграм. Щось ми з ним щось говорили. — Щось обсипало його, він слав фотку. Ми, Тут гу... зараз ми, на екрані ми буде говорили фото. з ним про спортивні травми з ним говорили, тому що він футбол грає. Там нічого особливо цікавого. А так, щоб прямо якісь. Секрет... Ну, по-перше, я не сказав так, би, якби що щось. Би було. — Ну, я не сказав, це ж контент, все заради контенту. Тут зібралася головна хайпажерка Ютуба. Ну, в мене є пару таких mm. відомих мигдаликів в Телеграмі. Мигдаликів? Ну, фоток. Ага. Ну, піднебіння мигдалики. Я думаю, що горло. мигдалики це якийсь авфамізм, я вже не ну, фото мигдалики. Фоток горла, отак. Пару, пару піднебінь. Прикольне. Ой. Ні, Це не захмарна якась височ... висота. Сука, але... Є запитання до тебе, як до Лори. В секшопах продають спрей, який заморожує горло угу. для глибокого мініту. Це норм? Ну, да, це нормально. не шкодить горлу. Я для друга питаю, я не для себе. Ні, ну, там Свят просто... мене просто на перекурі спитав. Я кажу, слухай, ну ти з лором сидиш, що ти мене питаєш? Ну, це просто анестезія, місцева анестезія, звичайно. <світ> Приклал. Ну, може, там лідокаїн або щось може інше. Нічого страшного, в цьому нема. Ну, я так само, в мене є пшикалка на роботі для того, щоб дивитися трахею. це не пряма ларингоскопія. Мені треба засунути в так. Цей язичок і піднебіння підняти зеркальцем, щоб подивитися, що внизу втрахіє. І для того, щоб не викликався рвотний рефлекс, я пшикую лядикаїно. Ага. Ну це не дуже приємно. Таке враження, що ти ніби не дихаєш, тому що нема ну, відчуття на піднебінь, воно оніміває, і ти не відчуваєш, як рухається повітря. І інколи пацієнт може зловити паніку, бо тіпо, він дихає, але не має відчуття, що він дихає. І він задихається. Ja, уявляєш під час міністра. Але, але це лідокаїн, такі. звичайний лідокаїн, який прям знеболює зовсім. А там, в цих приклаках, напевно, якісь інші е, анестетики. Або може лідокаїн, але в, меншій, в меншому дозуванні розчин. Ну, типу, говорили. Так. Ну і вони ще плюс зі смаком, там всяке таке. А ти звідки це знаєш? Думаєш, як я тут подився в подкасті зі Святом? <рес> так, що, будемо фіналити цей подкаст? Та чого, нормально сидимо? Гарно сидимо, але так та, будемо фіналити, вже комендантська година. Ми зустрілися зранку, а тут уже північ. Ви уявляєте, скільки ми вирізали? Ми, і я попросила одне, тільки лиши про Костю. Все можеш вирізати, але, пожалуйста, цей <смір> комсомольський збор, без цього <смір> ніяк. А, так, завжди на останок у нас рубрика рекомендації. Де ми нашим глядачам щось рекомендуємо: подивитися, чи почитати чи послухати чи будь-який контент взагалі все, що бажаєш. Тоб, а порекомендуйте щось мені? Давайте, да, от почнемо. Е, я можу порекомендувати і тобі, і всім нашим глядачам. Е, Надію, що це, що я ніде не розказував яких подкастах. Е, цей е, Родрігес. От мені його відкрив е, пан Сергій. Mm. Це, е, це е, ти так Примно приглася, Це не з камедіклабу. Якщо Це, Це музикант. У Мене uh, просто так вдома вазон звати, тому я. Родигес? гарне ім'я. Це музикант 70-ті роки, і він десь був в Америці е таким бардом, випустив там два альбоми. І потім кажуть, що він сконав десь на сцені, коротше, в якихось задаткових обставинах. Чи він спалив себе на сцені, чи застрелився. Оце згоріти на роботі. Да. Потім його платівка, значить, поп... це я вже розказую, оцей е... сюжет ще розказую. Це ну, реальна історія, це є документалка. В пошуках... Про сентмен? Е... Шугермена. Шугермен. Пошукак да. Шугермена. Я дивилася да. да. цю документалку років 15 чи 10 тому. Угу. Ну, це про нього від да, власної років волі, назад, як да, весь рок. контент, який я дивлюсь. Mm -hmm. Угу. Це супер потужна історія, в нього дуже класна музика, так що Рекомендую. Але я від тебе чула цю рекомендацію, я тобі серйозно кажу. Да. Значить, це я десь уже розказував на подкастах. Так. Okay, Тоді ще ще щось я видавлю з себе. А я не можу Фільм з, з Ніколасом Кейджем. <ріст> Це, типу, якийсь прикол фільм? Я з постійно з рекомендую фільми з Ніколасом Кейджем. Я дивилася про орхідеї, дуже класно. Це, кстати, гарний. Це ми порекомендуємо. Адаптація. Це фільм О, Чарлі Кауфмана. І взагалі всі фільми Чарлі Кауфмана дуже рекомендую. Адаптація, там Меріл Стріп знімається, хоча mm -hmm. я не фанатка. А чому я дивилася цей фільм? Тому що я читала оповідь сценариста Роберта Макі, а сам Макі mm -hmm. зіграв сам себе у цьому фільмі. Я да. хотіла подивитися. Да, да, да. І це просто фантастик, дуже круто. Mm -hmm. Причому Ніколас Кейдж там двох людей грає. Дуже потужний фільм. Рекомендую обов'язково до перегляду. І взагалі всі фільми Чарлі Кафмана це бути Джоном Малковичем. Думаю, як це все закінчити. Цей Сінейдоха, Нью-Йорк, Нью-Йорк. Коротше, це все топові фільми. Обов'язково, подивіться. Є, є такий YouTube канал Безлад. Я не можу згадати, так, є, Безлад. Звісно. Да, є. Я думаю, чи перепутав, може слово, є, я просто щось Безлад. Там, є, де є. такий чувак з мемами, показує меми, чи ні? Там, мені здається, більше, ніж меми, але так, є без співак, я... здається, його прізвище. Співак Хороший Да. Я Рекомендую просто, канал я просто була з ним на одній вечірці. Але я так там сварилася з Костю Трембовецьким, що я не запам'ятала ім'я людини. Я просто дивлюся цей канал, і щось в мене вилетіло чи це безло, чи ні. Так, безладі. Чувак, безлад. В, вуси такі чорні волосі. чорне волосся. Чорне волосся, так. І меми розказує: Безлад. Класний ютуб канал. У мене навіть є фото з твоєю дружиною і з ним влівці. Може бути. Ну, я там Дома теж питаю, є, не, не, тільки, не тільки Саша і Безла, там в ліфті у <laughs> мене в телефоні, я там теж є. Да, так згадав. Ну, що може, ти скажи, я може ще щось згадаю. Скажу. А я просто коли слухала рекомендації, я бачила, що люди старалися порекомендувати щось оригінальне, щось незвичне, щось mm -hmm. що ніхто не чув. Немає mm -hmm. такого типу рекомендацій. Так. Спробуйте послухати гурт Boombox. Така да. музика так качає. Да. Якщо двері відкриваються на себе, тініть на себе. Щось таке. Якщо ж ну, пул, а не пуш, то да. не пуште. Ну, а, тримайте спину прямо. Це було хороша, колись була така рекомендація, mm -hmm. хто сказав, качайте спину, тому що не буває mm -hmm. такої ситуації, де ну, корисно завадила б накачана добра спина. Mm -hmm. Правда? Так. Я просто купила абонемент в зал і тричі сходила. І всі три рази показала в інстаграмі, є така ілюзія, наче я займаюся спортом, а зараз в цьому періоді життя в мене з цим взагалі біда. Так, от, перше, якщо ви раптом чомусь не бачили стендапи Єгора Шатайла. Ну просто не дивіться нашого. Подивіться обов'язково. Це ну, дуже круто. Ну на каналі круто. підпільно, напевно, всі бачили, А, Або ще краще купіть, тому що класно, О, якщо ми ну, ще правильно. платимо угу. за контент. Угу. От ми починали з того, щоб дякували патронам цього каналу, ем, тому що контент не робиться ні звідки. Так само, як ми платимо за каву е, за контент, який подобається, теж можна заплатити. Тому що це техніка, монтаж, це інші українці, які легально сплачуючи податки. Я надію, що у вас так, бо в нас є ФОПи і теж так. У нас вже е, отримують гроші, витрачають. В Україні. Це okay. прям класно підтримувати улюблений контент. Це класно. Я теж розказувала, що я зараз підписалася на Бігуса. Е, на Данина Ламокрика фантастичний політичний блогер і журналіст. Я теж його підтримую. Е, Мінкульт, привіт, просто бо я люблю Нарімана. Броманс e, обов'язково Ну, словом, є контент. А культ Подкаст. І це також рекомендація. Uh -huh. Культ Подкаст це подкаст e, Тетяни Огаркової Володимира Ярмоленка. Це іконічна інтелектуальна пара України. Це подружжя. У них там дуже багато дітей: щось три чотири доньки. E, вони постійно возять автомобілі на схід. Вони викладають з Києво-Моглянські академії. Це Блискучі інтелектуали, яких слухати суцільно насолода, є складніші подкасти, там, Деріда, ні про ніч Єрмоленко говорить з лютим, є подкасти для рівня простих смертних, там, що можна послухати, я просто по собі орієнтуюся. Як, наприклад, у них є подкаст про злочини, покарання, про російську літературу, де вони розбирають, чому немає у них покарання за злочини, як там відбувається повний релятивізм добра і зла, і чому вони не розуміють, де чорне, де біле, а що, все не так однозначно, тому що їхня. Література, в тому числі про це, але я це говорю так по-простому і просто перефразовуючи їхні думки. А це говорять двоє інтелектуалів, двоє людей, які мають прям наукову кар'єру. І я в захваті від них. У них дуже часто є культподкасти з моїм улюбленим українським філософом Вахтангом Кебуладзе. Словом, дуже рекомендую культ-подкасти. Я на їхній патрон теж підписана. От знову ж таки, ми казали, чого всер... Стерненка, Подивіться, це такий блогер, Якщо ви не знаєте, політичний блогер дуже цікавий. Стерненко, це як пишеться правильно. Він починав, він починав свою кар'єру е... з репу. Ну, і... да, як а потім Альона Альона, уявляєте на мільйон угу. зробить е... політичний блог. А ви бачили, до речі, у Альона Альони теж була російська пісня, кліп є, показували десь я бачив в Твіттері. вона і так зараз Та стільки переживає <світут> хуйніше. Я розумію. Ну це так теж тіпа ніби... Альона Льони є свій МСС Дабес. як якось угу. Стерненко. У кожного є свій МСС Дабес, так що не соромтесь. А, ну і по книжках я хочу порадити дуже сильно книжку Олександра Мехеда Позивний для Йова. Скоро буде 24 лютого. Це дата, коли ми багато переосмислюємо. Ми переосмислюємо наш спільний колективний досвід. Це дуже важлива книжка, хроніки вторгнення. І вона не просто типу: О, я прочитаю по війну, про війну і ще раз ретравматизуюся. Ні, ця книжка дає дуже багато що осмислити, і мені здається, вона робить нас. Чутливішими в тому сенсі, що добрішими, тому що ми згадуємо насправді який досвід кожен з нас переживає, і іноді важливо в це повертатися, щоб думати про важливе. А заодно це той випадок, коли ви прочитаєте книжку і потім зможете подивитися книжковий клуб «Вивчиці на Палає, тому що ми її будемо розбирати 24 лютого. І тобто, ви не просто читаєте, але ви ще в великій спільноті українців потім обговорюєте або слухаєте обговорення цього тексту, що ще є додатковим бонусом для проживання тексту. Я все сказала. Читайла культ подкаст, книжку. А, так і у мене є для вас подарунки. О! О! Нарешті достойний гість прийшов хтось. з подарунками. Подарунки. Це, це е, історія пива у коміксах. Це мені? дуже так. No. Дуже крута no. книжка. Подивіться, наскільки вона якісна. Е, вся історія пива від самого початку до наших днів. І До Закарпатського по акції? Навіть. Як це є? Опілля, Різдвяне. Бердичівське, Різдвяне. Просто від серця Супер, відриваю. Дякую. Це книжка з моїм Екслібрісом. Я тепер дарую книжки тільки зі своїм EXL. Угу. А так. для свята книжка може. О, слухай, Ні а бу... тебе на Ексі цей Екселотель? Да, екс Чого саме Екселотель? Бо бачите, ця істота розвива, розвинулася до рівня підлітка, а далі від пубертату ну, типу, вона завжди залишається mm -hmm. в пубертаті. Мені здається, що це така, такий гарний символ і метафора, тому що е, ну, типу, ми всі дорослі діти. Ой Боже, що ми вже пішли? Куди ми? Сильно. <реш> ну, слухай, як в тебе вже сталося? є свій екслібріс, ну вже все, вже доросла людина. Давайте про серйозні <реш> ем, теми. Для свята це книжка Невидимі жінки, як вижити у світі, де навіть цифри брешуть на користь чоловіків. Тому що я, як слухачка всіх ваших подкастів, uh -huh. знаю, що е, тебе ще супроводжує ця думка, що первинний дух чи матерія, жартую. Ця думка, чого леді Гага могла з напівголими чуваками виступати, а ти з напівголими жінками ні. І е, е, я собі думаю. Ну, свят що, ворог? Свят свій. <свят> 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 я, <почитаю книжечку>. <свят> я собі думаю, що типу, якщо ну, бракує якоїсь інформації, яка є нормою і зрозумілою в моєму житті, а в твоєму ні, в тому числі також, тому що ти чоловіки, ти просто деякі <свят> речі не проживаєш, але є потужні іконічні просто хрестомаційні книжки, які ну я не знаю, якщо ти це прочитаєш і в тебе ще коли-небудь виникнуть якісь запитання. Ем, то їдь в Москву і не вертайся. <смех> <смех> То ну це просто важливо класно, тому що коли ми кажемо, що не треба хуєсосити людей, не треба скасовувати людей, не треба там викреслювати людей зі свого життя, коли вони не такі, як ти вважаєш, що ну було би чесно, правильно і добре. Треба говорити. І це мій спосіб діалогу. Я дуже надію, що бодай даш їй шанс. Потужна книжка видавництва Віват. Е Всім рекомендую, і це прям гаряча рекомендація, тому що тоді зникає дуже багато питань, і ти до цих питань просто більше не повертаєшся. Блін, клас, дуже дякую. Дякую. Це був подкаст Старий сексист і насатий алкаш. <_ấy> <_ấy> <Вся хай мантайік. _ấy> а я думала, старий сексист і насатий алкаш і не це <_ấy> <_ấy> Ну ні, так не можна. Ну, це знаєш, ніби ти так цими книжками позначила. Типа, мені пиво, це сексіст, хай почитає про жіночок. А тобі вже не поможу, просто випий. Про жіночок. Оце ти добре сказав: обміняйтесь потім книжками. книжкам. Прикол в тому, що в мене така книжка вже є про пиво. Дуже хороша, кстати, рекомендую. А в мене дума Саша. Я, до речі, так і думала, в мене ще є книжка Жири Землю. Я думала, її принести і подарувати, але це моя книжка, і я така подумала, ладно, ні. Найкраща книга написана, бачиш, що там є. Найкраща книга. Угу. те такого нема. У мене просто, в, в тебе теж як є. Ну так, да. все як положено. А, Блін, дуже потужний як Угу. А якщо е, його тримати не у цьому, не в воді, а в то він, він стане mm -hmm. ящеркою просто. Да? Я не пробувала. Ну, колись дивився відео про ексілотля, mm -hmm. і що він адаптується до будь-якої, коротше, середовища. Що Так то він тіпа, як амфібія, більш водний, але якщо його з води дістати, він не вмре. Він просто стане ящиком. Просто видалить твіттер і буде жити далі. Да. Угу. Того, Дякую, що були з нами. Важаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з нами не так похує сосьте нас, і напишіть в чому наша проблема. Ні, це, це, це не, так. ну по мені, так, то понятно. Я вже заявив, що випуску все. Можете не писати, і так Про мені любові, і добра, вам усім. І не забудьте, що кожен ваш коментар дуже сильно нас ранить. От все, що ви хочете нас обідить. Це люди з крихким Его, да. подивіться на нас. Невже ви хочете навіть, о Боже? Коли ви пишете Капслоком, я прям читаю це так, наче ви кричите да, на мене. Що ж, дякуємо вам, шановні, Як е, ти е довго сьогодні з нами була прекрасна і неповторна Емма Антонюк зі мною був як завжди мій дружання саподкастер подкастер пан Ніцопотворно. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чим більше слів, тим краще. Також приєднуйтесь до нашої Patreon спільноти та спонсорство цих ютуб каналів. А також підписуйтесь на канали Емми Це е, Палає, це ніхто не буде дивитись. Асиметрія. Вау! Клас! Я люблю, коли люди готуються до контенту. Круто. Серйозний підготовлений подкаст для вас. Всі біжить е, бережіть себе, до нових зустрічей. Всім пока